чудове місто, чудова погода. І ми маємо зараз природні добрі настрій. Хотілося б, щоб він залишився і політичним таким. Я вже маю такі повноваження відкрити цей круг із сіл, і я його відкриваю. У нас порядок такий був, принаймні, в Києві і в Харкові. Відкривався круг із сіл. Регламент круглого столу дуже жорсткий. 3 хвилини для виступу і хвилина для репліки, якщо в цьому буде потреба. Які висновки і які домовленості можуть бути на круглому столі, це в кінці можна буде підвести підсумок. Виступи бажано, бажання виступити бажано подавати через записки в письмовій формі, тому що бажаючих, як зазвичай, дуже багато, а час у нас обмежений. Ми працюємо з 13:30 до 16:30, так мені сказали. Значить, в цей час треба вкластись і всі ідеї, всі пропозиції висловити. Яка основна тема, вона визначена загалом круглим столом, але час біжить швидко. І після київського і харківського засідань у нас з'явились нові ідеї, нові пропозиції, нова ситуація дещо змінилась. Були відповідні заяви, наближаються ось-ось президентські вибори, тобто є ціла низка таких проблем, які потрібно обговорити. Я думаю, що найважливіша проблема, яку ми повинні обговорити, це як припинити протистояння, як зупинити кров, жах і страх у людей, як забезпечити єдність України в даному разі, як забезпечити мир і злагоду, порозуміння, яке так потрібно сьогодні. Ось таке коло, я б сказав, питання, але воно в ході круглого столу зазвичай розширюється, це коло питань, і цілком природньо ми будемо реагувати на ті пропозиції, які будуть подавати учасники круглого столу. Я хочу запитати, чи є згода саме так провести круглий стіл? Так. Тому я тоді попрошу президента Кучму сказати декілька слів, будь ласка. Як ми з ним модератори, так що тут ми на пару. Я думаю, не можна не погодитись з Леонідом Макаровичем, що ми з кожним засіданням круглого столу сподіваємося, що ті проблеми, колосальніші проблеми, які існують у нас в Україні, вони потихеньку будуть розв'язуватися. І ніхто не сподівається, що ми от третій раз зібрались, і завтра все буде гаразд. Я хочу звернути вашу увагу, ви, напевно, відслідковуєте ще добре роботу парламенту. Я думаю, що він нас усіх вчора здивував, прийнявши після тяжких дебатів меморандум по порозумінню. І вчора, і сьогодні вся преса на цьому в основному зосереджена. Я думаю, для того, щоб було за що нам зачепитись, отдати слово Новинському Вадиму, який цей меморандум запропонував, ну, трошки в іншому, як кажуть, вигляді, на другому круглому столі у Харкові, і дати можливість продовжити, який настрій, так сказати, існує у парламенті, і що ми сподіваємося також в цьому плані від нашого сьогоднішнього круглого столу. Ну, я беру пропозицію президента Кучми і надаю слово Новинському, тим більше вже є записка. І він дійсно в Харкові запропонував текст. І я хочу просто наголосити, що
не так часто буває, щоб Верховна Рада так швидко прийняла політичний документ, як це було зроблено з меморандумом по порозумінню. Будь ласка, Владимир Владиславович. Спасибо, Леонид Макарович. Уважаемый Леонид Макарович, Леонид Данилович, Арсений Петрович. Вчера, на самом деле, Верховная Рада продемонстрировала, что она способна к компромиссу, и депутаты различных фракций, если стоит судьба Родины на кону, готовы ради своей страны, ради целостности поступиться своими какими-то принципами и пойти навстречу друг другу, и протянуть друг другу руку. Конечно, меморандум, который мы вчера приняли, далек от совершенства, и нас тоже многое не устраивает, но компромисс это тогда, когда обе стороны выходят из-за столовых переговоров неудовлетворенными. Это был первый за последнее время пример того, как мы можем объединиться ради нашей страны. Но необходимо от политической декларации, как мы считаем, переходить уже к практическим шагам. И сейчас я бы хотел тоже, как в прошлый раз, предоставить наше видение того, как эти практические шаги должны проходить. Если позволите, Леонид Макарович, я прочитаю опять. Пожалуйста. Ну, первый важный шаг на пути стабилизации в нашей стране, и это вчера было отмечено в меморандуме, это первая часть дорожной карты. Я вижу проведение 25 мая 2014 года выборов президента. Причем выборов президента в полном соответствии с Конституцией и законами страны. И мы должны обеспечить открытый демократический процесс выборов с равными возможностями кандидатов в президенты и безопасным участием граждан в голосовании на всей территории страны. Это главная задача власти. Здесь, к сожалению, не все так гладко, и безопасность некоторых кандидатов не была соблюдена. Были случаи нападения на кандидатов после телеэфиров во время их предвыборной кампании по стране, в некоторых городах. Были случаи, когда безопасность кандидатов подвергалась сомнению. Точно так же сейчас мы знаем, на Юго-Востоке там 36 или 34 участка, там тоже есть большие проблемы с голосованием на этих участках. Это факт, который является неоспоримым. И, конечно, если есть возможность сделать все так, чтобы там выборы тоже прошли, и люди чувствовали себя в безопасности, но здесь есть большой вопрос. Любые попытки дискриминации кандидатов в президенты либо избирателей на выборах недопустимы и будут иметь необратимые катастрофические последствия для страны. Второе. Конституционная реформа. Реформы, процесс, который начат парламентом для внесения изменений в основной закон государства. И сейчас изменения в Конституцию направлены в Венецианскую комиссию, где мы ожидаем 13-14 июня получить рекомендации этого авторитетного органа Совета Европы. Безотлагательная децентрализация власти в Украине позволит существенно снизить градус противостояния в регионах Украины. Третье. Принятие законов, которые указаны в меморандуме и будут играть важную роль в деэскалации конфликта. Это закон об амнистии участников массовых акций протеста и закон о местных референдумах. Четвертое. Диалог с представителями протестного движения на юге и востоке Украины. Мы должны определить все потребности людей, которые выходят, высказывают свои убеждения, и такой диалог необходим и позволит приблизить разрешение конфликта. Пятое. Экономическая программа правительства, которая привела бы конкретным планом к кардинальному улучшению жизни людей в Украине. Люди должны понимать, как государство будет обеспечить их работой, зарплатами, пенсиями, стипендиями и другими социальными выплатами. И шестое. Я бы хотел на этом заострить тоже внимание. Межконфессиональный диалог и мир. Необходимо сделать все от нас зависящее для недопущения межконфессиональных конфликтов, а также искать путь к примирению посредством межконфессионального диалога. И здесь я бы хотел заострить внимание на чем. Власть, государство должны сделать так, чтобы представители одной церкви не пытались захватить имущество другой церкви, не пытались силой заставить объединиться и
сделать все, чтобы было равное отношение ко всем. И к Украинской Православной Церкви Киевского Патриархата, и Украинской Православной Церкви Московского Патриархата. Не было никакой дискриминации. Мы хотим обратить внимание участников круглого стола на нашу общую приверженность Женевским соглашениям и также инициативам ВСЕ по регулированию конфликта. Презентовав эту дорожную карту на нашем круглом столе, мы предлагаем обратиться от нашего имени к сторонам Женевских соглашений и провести Женеву-2 для согласования и утверждения реальных практических шагов по регулированию ситуации в стране. Верховная Рада сыграла значительную роль в регулировании первой волны кризиса на Украине и фактически общими усилиями добились прекращения насилия в Киеве. Сегодня парламент должен продолжить выполнять свою антикризисную роль в урегулировании ситуации на юге и востоке Украины. Четкое следование меморандуму примирения и мира позволит ускорить процесс деэскалации конфликта. Также, кроме пакета законодательных инициатив, Верховная Рада Украины должна взять на себя миссию восстановления политического диалога с Российской Федерацией. Это тоже очень важно. Необходимо, как мы говорили на первом круглом столе, чтобы Верховная Рада выходила на переговоры с Государственной Думой Российской Федерации, либо с Федеральным Собранием. Любые конфликты, любое противостояние всегда заканчивается миром и мирными переговорами. И этот процесс необходимо начинать уже сейчас и не ждать выборов президента. Не объединившись внутри страны, мы не сможем быть сильным для защиты интересов нашего единого государства и его территориальной целостности. Пока звучат выстрелы, и мирные граждане остаются беззащитными и бесправными, мы не сможем противостоять угрозам целостности Украины. Только безопасность, отсутствие конфликтов внутри страны, надежная социальная политика и конкретные шаги к счастливой и процветающей жизни в Украине сегодня могут дать результат. Верховная Рада Украины должна прекратить внутреннее политическое противостояние, показав пример для всех граждан Украины. И мы вчера показали этот пример, когда мы, убрав свои амбиции, проголосовали за меморандум. Это был очень важный шаг и очень важный пример для всех, как искать компромисс. Мы – это зеркальное отражение нашего общества. Следует прекратить попытки осуждения и запрета идеологии и партий, которые не воспринимаются одной частью общества, даже если для этого есть все возможности для сегодняшней абсолютной власти. Такие действия только обострят раскол страны. Предлагаю для обсуждения мои предложения по дорожной карте на пути к миру и согласию. Спасибо, Леонид Макарович. Спасибо. Я хочу надати слово послу Кішенгеру. Прошу вас. Thank you, Mr. Chairman. Большое спасибо, господин председатель. Do we have translation? Let me add just some very brief words. Позвольте добавить несколько слов кратко. I am extremely impressed as a representative of the international community, как представитель международного сообщества, that this roundtable process has now produced a first tangible result. Я очень впечатлен, что наша серия круглых столов уже произвела первый ощутимый результат. Which has just been explained by the co-chairs and by Mr. Novinsky. Как только что пояснили наши сопредседатели и господин Новинский. This demonstrates that such a broad and open dialogue. Это демонстрирует, что такой широкий открытый диалог can be of significant help. Может серьезно помогать ситуации. For this country as it moves into the final phase of the presidential elections. В ситуации, когда страна уже приближается к финальному этапу президентских выборов. As a representative of the OSCE chairman in office, I want to appeal to all Ukrainians. Как представитель председателя ОБСЕ в настоящий момент, я хочу обратиться ко всем украинцам. Please help safeguard the democratic process of this country. Please help safeguard the electoral process on Sunday. Пожалуйста, защитите демократические процессы в этой стране. Пожалуйста, защитите процесс выборов в этой стране, которые намечены на это воскресенье. Finally, let me point out
that another, an additional memorandum was signed yesterday in Vienna under the auspices of OSCE. И, наконец, позвольте подчеркнуть еще один важный момент и упомянуть еще один меморандум, который был подписан вчера в Вене под председательством ОБСЕ. Ukrainian and Russian journalists expressed their belief that media plurality and free media is an important antidote to propaganda. Выразили свое мнение о том, что свободные СМИ, объективное освещение событий является важным и эффективным антидотом пропаганде. And that journalists should not fire up stereotypes and prejudices. И что журналисты не должны способствовать разжиганию стереотипов и предвзятого отношения к событиям. Dear members of this round table, уважаемые участники круглого стола, we all know, and this is not unique to Ukraine. Мы все знаем, это не является уникальным чем-то для Украины только. That truth is often the first victim of conflict. Правда часто является первой жертвой конфликта. Let us work together to make sure that truth prevails. Давайте будем работать вместе сообща для того, чтобы правда победила. In this spirit, I hope and I'm sure that this roundtable today will further contribute to nationwide consensus building and to a successful election process. Thank you, Mr. Chairman. Я уверен, что это будет способствовать построению, создания консенсуса в обществе и будет способствовать проведению мирных выборов президентских в этой стране. Большое спасибо, господин председатель. Дякую, пане посол. Я слово для привітання, вступне слово надаю Миколі Павловичу Романчуку, голові Миколаївської облдержавної адміністрації. Будь ласка. Уважаемый президиум, уважаемое духовенство, уважаемые зарубежные гости, уважаемые депутаты и жители города Николаева. Мы сегодня очень рады вас приветствовать на нашей Николаевской земле. Конечно же, принятие такого решения о проведении круглого стола в нашем южном регионе для нас это есть большая честь и ответственность. Сегодня мы тот регион, на который делали ставку. Разобщить, разорвать и поссорить людей. Сегодня Николаевский регион – это 1 200 000 человек. Сегодня Николаевский регион – это край хлеборобов, корабелов и красивых невест. Конечно, сегодня есть ситуация, где не работает экономика, где перестали работать предприятия. Конечно же, есть сегодня необходимость всем нам вместе с вами сесть за стол. В 21 веке его пошло так далеко, и давно уже все цивилизованные общества научились договариваться. В 21 веке Украина воюет со своим братом. Еще полгода назад мы ценили, любили, уважали и говорили «брат» родственной стране России. Сегодня многие люди пугаются, шугаются от слова «брат Россия». Почему? Потому что пролилась кровь. Что самое дорогое в жизни человека? Это жизнь. Потерять одну жизнь – нет тех денег, которые можно и купить. Потерять человеческую жизнь – это преступление. Преступление перед обществом, цивилизованным обществом. Поэтому самый правильный путь – решение любых проблем в 21 веке – это проблемы экономические, юридические, а тем более сегодня политические, как никогда наша жизнь заставила сесть за стол переговоров. Всем вам, уважаемые гости, всем вам, присутствующие здесь в этом зале, хороших дискуссий, мирных дискуссий, договориться, обняться и идти вперед. Вперед в светлое будущее, вперед к развитию экономики, вперед к стабильности единой, неделимой нынки Украины. Удачи вам. Работаем, дискутируем и принимаем решения. Всего хорошего.
Ну, таким чином, вступні слова привітання виголошені. Тепер ми можемо вже приступити до робочої, чисто робочої частини нашого круглого столу. Ну, спочатку хочу сказати, що тут присутні делегації, крім Миколаївської області, Одеської, Херсонської, Кіровоградської, тобто це південь України. Друге, якщо взяти історію круглого столу, то головне питання, або відповідь на головне питання, чого нас не чує центр, мається на увазі області східні, перш за все Донецька, Луганська, то я хочу сказати, що в цьому матеріали, які тут є, є два документи дуже важливі. Це зміни до Конституції і запропонований проєкт децентралізації влади і місцевого самоврядування. А чому по-разному сторони барикад? Тобто це вже ті не слова, а документи, які засвідчують, що почули. І в Харкові ці документи вже були, ми їх обговорювали. Тепер є ще один документ, який проголосив Новинський. Три документи маємо, які ми повинні обговорити. Тому я прошу в своїх виступах посилатись на ці документи, щоб ми могли підсумувати результати круглого столу і внести відповідні пропозиції до комісії. А ці документи, які працювали, особливо ці два документи, працювала робоча група Кабінету міністрів. І це вже не просто... Це вже документи, які мають певні оцінки. Тому я просив би на це звернути увагу. Значить, у мене є тут вже записки. От перша записка. Слово. Може, помог я запишу слово? Давайте. І Гройсману, хай вони по суті трошки скажуть. Давайте. Князевич, де Князевич є в нас? Є. Да, є. Справа будь ласка. Руслан Петрович скаже. Як голова комісії. Будь ласка. А потім Володимир Борисович, і тоді буде Гройсман. І тоді вже в нас буде повністю на матеріал, картина, і все ми можемо обговорити. Прошу. Доброго дня, шановні колеги, шановний Леонід Макарович, Леонід Данилович, Арсеній Петрович. Сьогодні мені приємно сказати про те, що комісія в ті строки, які передбачені були відповідною постановою для її роботи, все ж таки змогла вийти на якийсь певний результат своєї роботи. Тому що ви, напевно, прекрасно розумієте, що таке тимчасова спеціальна комісія парламенту, де в складі її виключно політики. І те, що ми бачимо в парламенті, воно, звичайно, продукується на будь-який орган парламенту, в першу чергу на такі спеціальні органи, як Конституційна комісія. Це не класична Конституційна комісія, яка колись була в свій час створена, коли утворювалася, формувалася Конституція, коли вносили з неї зміни. Леонід Данилович пам'ятає, він тоді був співголовою такої комісії. Вона мала дещо ширший характер, ніж той, який випав на нашу долю. Але її мета і формат, специфіка діяльності зрозумілі, тому що ті обставини, які зараз є, вони, звичайно, змушують нас дещо по-іншому, я б сказав, більш оперативно реагувати на ті виклики, які зараз є в суспільстві. Впродовж роботи комісії нам вдалося досягнути певних речей, які, в принципі, є певним проміжним підсумком на даний момент. До комісії надійшло величезна кількість пропозицій різних суб'єктів законодавчої ініціативи, різних наукових шкіл, експертів. Леонід Макарович, ми з вашої люб'язної згоди отримали відповідно всі напрацювання, які були в Конституційній асамблеї, яка впродовж кількох років напрацьовувала відповідні пропозиції до Конституції. І на нашу долю випало завдання досить непросте. Взагалі, тимчасові спеціальні комісії, згідно регламенту, вони утворюються тільки в тому випадку, якщо вже є якийсь текст законопроекту, його можна доопрацьовувати. Це значно б спростило наше завдання. Однак, зважаючи на ситуацію, ми змушені зараз по-іншому дещо працювати. Ми маємо сформувати той каркас тексту і запропонувати його для розгляду відповідно в парламентській залі.
Звичайно, це не могло не мати певний відпочаток на нашій роботі, тому що наша робота, по суті, зводилась до того, щоб отримати такі пропозиції і врешті-решт їх якимось чином узагальнювати і систематизувати. Нам певним чином це вдалося. Зараз ми спробували це якимось чином оформити в певну порівняльну таблицю, яка, по суті, включає в себе такі три основні колонки. Перше – це чинний текст Конституції. Друге – ті пропозиції, які є спільними майже у всіх суб'єктів законодавчої ініціативи. Або такі, які є в одному примірі, так мовити, тільки одна пропозиція. І, як не дивно, нам вдалося зрозуміти, що велика частина пропозицій є для нас спільними. Тобто ми маємо той бекграунд, на якому ми можемо поєднати, в тому числі, інтереси сесійної зали і, мені здається, всього українського політикуму. Звичайно, є велика кількість пропозицій, які є або альтернативними, або такими, що передбачають різні підходи до вирішення якоїсь певної конституційної проблеми. І тут ми запропонували, так мовити, третю колонку, де всі ті альтернативні пропозиції до кожної з статей, якщо є Конституції, відображені. Що нам вдалося досягнути одразу, і це, мені здається, важливе досягнення. Ми прийняли рішення, що ті розділи Конституції, які стосуються і передбачають необхідність затвердження їх на всеукраїнському референдумі, не можуть бути предметом розгляду нашої комісії. Чому? Тому що в нас немає такого мандату. В тій постанові, яка прийнята і яка утворила комісію Верховної Ради, визначено чітко, що це мають бути зміни до тих розділів, які стосуються вдосконалення парламентсько-президентської моделі форми правління, до якої ми повернулися, які стосуються децентралізації влади і які стосуються реформи судочинства. А відповідно до Конституції і самого регламенту, в разі, якщо ці зміни відповідно напрацьовуються, вони одночасно не можуть бути в одному законопроєкті з змінами до 1, 3 і 13 розділів Конституції. Тому всі пропозиції, які стосувалися цих розділів, просто нами не були взяті до уваги. І я хочу звернути увагу, що це було консенсусне рішення всіх членів відповідно комісії, без винятку, мається на увазі, всіх представників всіх політичних фракцій і груп парламенту. Друга важлива річ, яку нам вдалося теж досягнути, про те, що ми не чіпаємо розділ права людини, другий розділ Конституції на цьому етапі. Оскільки навіть Конституційна асамблея, яку Леонід Макарович люб'язно очолював кілька років, не досягла консенсусу в цьому розділі, тому що є різні бачення цього розділу. І зараз, напевно, не на часі, якщо ми будемо зараз ламати списи ще на цьому розділі. Ми сконцентрувалися на трьох основних блоках конституційних змін. Це питання, те, що я говорив, парламентсько-президентської моделі, вдосконалення, це питання децентралізації влади і питання відповідно судової гілки влади. В тих пропозиціях, які вже покладені відповідно в основу нашої роботи, також враховані вже ті зауваження, які Європейська комісія за демократію, яка має назву Венеційська комісія, робила в своїх зауважень до відповідно тексту Конституції ще в 2004 році, а також цілої низки конституційних змін, які напрацьовувались впродовж останніх років. Для чого це нами зроблено? Ну, хоча б з тією метою, щоб зараз Європейська комісія за демократію могла оцінити і те, як Україна прислуховується до її рекомендацій, які вона вже напрацьовувала. Це, з одного боку, дасть їй можливість, так би мовити, пересвідчитись в тому, що ми прагнемо справді намагатися дотримуватися європейських стандартів в нашій роботі, а з іншого боку, дещо спростить її завдання з точки зору оцінення тих пропозицій, які надіслані. Поки що, оскільки комісія прийняла рішення всі без винятку напрацьовані пропозиції включити, такі пропозиції надходили без винятку до понеділка, буквально позавчорашнього дня. Зараз, впродовж вчорашнього дня, вони систематизовані, і ми в виді таблиці, яка не багато, не мало, а сягає майже 150 сторінок, зараз передаємо їх для того, щоб керівництво парламенту могло направити відповідно його до Венеційської комісії. У нас же є попередня домовленість з представниками Ради Європи про те, що ми зможемо отримати фахову експертну оцінку цих пропозицій. Ми розуміємо, що це не є ще остаточний законопроект, і тому Венеційська комісія не може робити висновок щодо законопроекту. Але Венеціанська комісія має таку практику, що в разі, якщо
немає єдності щодо конкретних пропозицій, а є певна кількість альтернативних пропозицій, вони можуть дати оцінку всім пропозиціям і сказати, які з них найбільше підходять з точки зору міжнародно-правових стандартів для того, щоб їх було застосовано країною в даному випадку. Це для нас надзвичайно важлива річ, тому що нам здається, що такого роду експертна оцінка допоможе і політичним силам в парламенті, і взагалі українцям зрозуміти, в якому напрямку нам далі рухатися з точки зору конституційної реформи. Звичайно, мушуємо сказати, що цей процес досить складний і досить непростий. Ви знаєте, ми ще не встигли направити до Венеційської комісії наші пропозиції, як вже ми читаємо в засобах масової інформації горе критики з приводу того тексту, який ми начебто напрацювали. Причому настільки серйозні інсинуації, з'являються якісь тексти, які ми взагалі, ми навіть в очі не бачили. Вони публікуються як офіційні на сайтах, на них робляться посилання, їх коментують. Розповідається про те, що ми там, значить, хочемо когось урізати повноваження, когось додати, що ми вже якийсь законопроект тиші кабінетів напрацювали і зараз хочемо крадькома його надіслати Венеціанську комісію, що повна інсинуація абсолютно відповідає дійсності. Всі без винятку пропозиції, всі, хто хотів і зголосився бути учасником конституційного процесу, будуть надіслані для того, щоб їх могли оцінити європейські експерти. А далі, після цієї оцінки, ми зможемо рухатися відповідно в тому напрямку, якому сподіваємося, підскаже нам Венеційська комісія. Звичайно, цей процес непростий. Ми розуміємо, що є фактор президентських виборів і, очевидно, після того, як вибори пройдуть 25-го, цей процес буде більш конструктивний. З іншого боку, ми розуміємо, що в будь-якому випадку певні речі нам, звичайно, вдасться, напевно, вирішити тільки завдяки, в тому числі, круглим столам. Тому що є певні дискусійні питання, які точно не можна вирішити в форматі нашої комісії. І я думаю, що навіть легко його не можна буде вирішити в стінах парламенту без того, щоб за результатами круглих столів ми не змогли досягнути якихось певних компромісних речей. Але я дуже сподіваюся, що за той час, коли ми отримаємо якісь експертні висновки від експертів Венеціанської комісії і паралельно будуть напрацьовані якісь конкретні пропозиції за результатами роботи таких круглих столів, ми спробуємо якимось чином в форматі комісії спочатку їх звести до єдиного цілого і запропонувати на розгляд парламенту. Якщо нам не вдасться дійти консенсусу, якщо нам не вдасться дійти до якогось спільного знаменника і напрацювати єдино можливий спільний документ, напевно, ми певні речі будемо виносити за дужки і будемо пропонувати парламенту, щоб він визначився конкретно по певних дискусійних речах сам, відповідно так, як він робив це неодноразово в своїй історії. Поки що ситуація така, і в будь-якому випадку комісія готова до тісної роботи і тісної співпраці з круглими столами, і в будь-якому випадку всі ваші напрацювання і пропозиції обов'язково будуть предметом нашого розгляду, і я думаю, що будуть покладено в основу майбутнього законопроекту. Дякую, я закінчу. Інформація, може, не всі знають, я не оголосив. Пан Князевич – голова Конституційної комісії парламенту України. Так що він тут головна фігура з точки зору підготовки. Голова. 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 Я слово надаю Володимиру Борисовичу Гройсману, заступнику прем'єр-міністра України. Дякую. Вельмишановний Леонід Макарович, Леонід Даниловичу, шановний пан Ішингер, шановний Арсеній Петровичу, ми проводимо сьогодні третій круглий стіл, і приємно те, що він проходить абсолютно відкритій публічній площині. Ми можемо говорити один одному все те, що ми вважаємо за необхідне, але, як показує досвід, ми робимо це надзвичайно коректно, зважено і з переживанням за нашу країну. Мета таких дискусій сьогодні у нас єдина. Ми маємо прийти до миру і спокою в нашій країні. Завжди, коли дивишся на нашу країну і під час робочих поїздок, які відбуваються, думаєш завжди, який прекрасний край. І єдине, що нам потрібно, це зрозуміти те, що у нас країна, яку ми маємо шанувати, поважати, любити і розвивати. І пам'ятати про те, що в ній живуть люди, які хочуть жити з великим достатком, вільно. І це наше з вами завдання. Я думаю, що однією точкою такого спокою і миру, і розуміння має бути децентралізація влади. Справжня
реформа місцевого самоврядування. І мої спілкування, наші спілкування з різними політичними силами, з різними експертними середовищами, колегами по місцевому самоврядуванню, всі говорять про те, що це необхідно робити. І у нас немає сьогодні розбіжностей щодо підходів формування цієї реформи. Сьогодні ми готові. Ми готові з конкретними пропозиціями, і уряд прийняв і 1 квітня затвердив концепцію по реформі місцевого самоврядування, яка враховує найкращі європейські практики, яка є консенсусним рішенням, в тому числі і обговореним в рамках місцевого самоврядування експертів і внутрішніх, і зовнішніх. Ми на базі цієї концепції сформували наші пропозиції до Конституційної комісії, внесли їх щодо розгляду. Відбулись ряд дискусій на цю тему. І сьогодні ми хочемо підкреслити, ми готові до проведення цієї реформи. Що хотіли би люди? Я мушу тут повернутися до меморандуму, який був вчора прийнятий. Приємно те, що питання децентралізації було в ньому зафіксовано. В другому пункті меморандуму було зазначено, що забезпечення повноважень регіонів. Це можливо трактувати по-різному, але наша мета насправді передати владу до територіальних громад. Оскільки ми знаходимося сьогодні в Миколаєві, я скажу про те, а що ж дасть ця реформа Миколаєву і мешканцям? Насправді вони отримують можливості прийняття рішень в себе на території свого власного міста. Їм не треба йти з протягнутою рукою до обласної державної адміністрації, до речі, які будуть ліквідовані. Їм не треба їхати до Києва і просити, дайте нам гроші, тому що нам потрібно відремонтувати дорогу, нам потрібно зробити дитячий садочок. Вони зможуть заробляти кошти і залишати їх на своїй території, і ці кошти мають бути адекватними до потреб. Зрозуміло, що міста, селища і села, вони будуть включені в економічне життя нашої країни. І по-справжньому буде побудована система партнерства, де кожен буде розуміти, в чому полягає його частина. І я би тут хотів би зазначити, що дуже важливо забезпечити принцип субсидіарності, передати максимальні повноваження і фінансові, і інші на самий базовий рівень, рівень територіальних громад, а ні в якому разі на рівень регіонів. Це дозволить нам не тільки побудувати ефективну модель управління територією, а й зруйнувати можливі ризики монополізації влади, узурпації влади, що важливо на майбутнє. З ким би ми сьогодні не говорили, всі зазначають, що так, у нас дуже складна ситуація, і економічна, і політична, але всі зазначають, що такі випробування – це одночасний шанс на проведення реформ, які так необхідні нашій країні, яких ми чекаємо і про які говоримо десятиріччя. Настав час, коли ми маємо реально провести зміни. Глибоко переконаний у тому, що майбутнє успішної України полягає саме в міцному місцевому самоврядуванні. Це основа, це фундамент побудови успішної, якісної, вільної, демократичної країни. Зрозуміло, нам потрібно приймати рішення про місцевий референдум, оскільки будь-яка влада, вона має нести величезну відповідальність. В першу чергу перед своїми виборцями і місцеві референдуми дадуть можливості відкликати цю владу і призивати її до відповідальності. А також треба забезпечити якісний контроль з боку держави за роботою місцевої влади. І це теж передбачено в пропозиціях, які ми подали до комісії. Сьогодні нам потрібна підтримка. Нам потрібна підтримка депутатського корпусу. Нам потрібна підтримка народних депутатів України. Саме від них сьогодні залежить, чи будуть прийняті рішення, які дозволять нам змінити країну. Вірю, що оскільки знайдений компроміс, оскільки вчора був прийнятий меморандум, і сьогодні ми знаходимося за цим круглим столом при посередництві наших міжнародних друзів і партнерів, я переконую в тому, що ми маємо це зробити, і у політичних партій вистачить політичної волі для того, щоб раз і назавжди побудувати таку модель, яка принесе успіх, благополуччя, мир і спокій кожній українській родині. Дякую за увагу. Я не дуже строго слідкував за регламентом, коли виступали пан Князевич і пан Гройсман, тому що вони, власне кажучи, подавали коротенькі інформаційні доповіді. А тепер вже 3 хвилини, не більше, і я буду слідкувати більш суворо. Слово має
народний депутат України Кайда Олексій із фракції «Свобода». Дякую. Високо достойні владики, панове президенти, шановні присутні. Тут вже сьогодні згадувалося про неодноразово ухвалений вчора більшістю фракції парламенту меморандум. Я представляю Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яка не голосувала за цей меморандум. І, власне, я уповноважений озвучити нашу позицію, чому так сталося. Отже, документ, який ухвалила Верховна Рада, у мене, можливо, 4 хвилини буде, Леонід Макарович, але мушу, заява є заява, вона мусить до кінця бути зачитана. Дякую. Документ, який ухвалила Верховна Рада, нібито для пошуку порозуміння та миру в українській державі, насправді не містить жодного слова про захист українців, яких є більшість в Україні та, зокрема, на Донбасі, і проти яких нині спрямовані етнічні чистки на сході української держави. Ухвалений меморандум є попросту потуранням терористам, які діють на території українського Донбасу, та попускання їхніх злочинів, спрямованих проти української нації. Доки не буде забезпечення повної ліквідації тероризму на території України, ні про які меморандуми не може бути й мова. Ухваленим нині, вірніше вчора, документом, парламентарі без жодного зваження на волю українського суспільства фактично намагаються переписати Конституцію України. Укладачі так званого меморандуму, не питаючи про це в українського народу, визначають Україну парламентсько-президентською республікою. До того ж, вони прагнуть офіційно затвердити в Конституції незрозумілий статус російської мови. Незбагненним залишається прагнення виокремити російську мову серед інших мов, які побутують в Україні. Документ, по суті, принижує мови інших національних меншин. Перегляд статусу української мови як єдиної державної є не лише замахом на основи державного ладу, а й зраду українського населення Донбасу, що мужньо протистоїть російській агресії. Ба більше, на догоду регіоналам та олігархічним кланам нардепи обумовлюють забезпечення повноважень регіонам, тоді як у Конституції є виключно поняття областей. Тож, по суті, вони намагаються утворити регіональні князівства, якими керуватимуть місцеві князькі, а про жодне розширення повноважень місцевих саме громад, за що би мала боротись українська влада, насправді не йдеться. Окрім того, констатація факту підтримки Верховною Радою України, Женевських домовленостей, дипломатів України, США, Євросоюзу, Російської Федерації від 17 квітня 2014 року не має жодного сенсу без визнання зриву домовленості російською стороною, яка відповідальна за ескалацію насильства та демонстрацію сили на території України. Також викликає подив відсутність жодної згадки про засудження окупації Кримського півострова військами Російської Федерації та чіткої позиції з приводу повернення його до складу України, що є зрадою сотень тисяч кримчаків. Поки хоч один російський окупант залишається на квадратному метрі території України, поки хоч один проросійський терорист продовжує загрожувати мирним мешканцям сходу України, діалог із ними є неможливим. Будь-які спроби порозуміння з убивцями та диверсантами є контрреволюційною діяльністю, і її має бути засуджено як посібництво ворогові та намагання утворити широку коаліцію з антиукраїнськими політичними силами. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підтримує кожну спробу національного порозуміння та виступає за припинення громадянського конфлікту на тлі відсічі російської агресії. Водночас підписання будь-яких меморандумів, ініційованих партією регіонів та написаних під диктовку кремлівських кураторів, посилює позиції проросійських терористів та завдає підступного удару в спину захисникам вітчизни, що стримують ворожий натиск на сході. Заклики відмовитись від радикальних дій, адресовані не терористам, а українським силовикам, учасникам антитерористичної операції, є вищою формою цинізму та політичного фарисейства на тлі масових фактів убивств та викрадень мирних українців російськими окупантами. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вважає недоцільними будь-які угоди з партією регіонів, допоки не буде наведено лад на Донбасі, до завершення повномасштабної антитерористичної операції,
операцій, до припинення етнічних чисток та затримання і покарання злочинців, які посягають на життя українських громадян та територіальну цілісність української держави. І хотів би ще нагадати всім шановним присутнім, до сих пір в полоні у терористів знаходяться довірена особа Олега Тягнибока і два члени окружної комісії від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Про які розмови може бути мова? Десятки людей, які знаходяться в полоні, і ми йдемо, потураємо їм, не згадуючи жодним словом про анексію Криму, ще раз наголошую, і про терористичні угрупування громадян Російської Федерації. Дякую. Я цілком розумію, кожен може мати свою думку, тільки я хотів би попросити, було б добре, аби ви цю промову висловили на Верховній Раді, і вона дослухалась і не прийняла цього документу. А після того, коли документ прийнятий Верховною Радою, він обов'язковий до виконання. А якщо фракція «Свобода» не буде виконувати, це її право. Але документ обов'язковий. Прошу слово. Кремінь Тарас Дмитрович, голова Миколаївської обласної ради. Шановні владики, панове президенти, народні депутати, громада. Для початку хотів би подякувати всім присутнім за те, що в такому високодостойному і поважному складі прибули на Миколаївщину. І Миколаївщина сьогодні на півдні України є, можливо, тим діамантом, який міг би і може започаткувати нову епоху, нову епопею, відновлення, можливо, відродження України. Важливо те, що ми сьогодні не в стінах готелю, не в стінах адмінприміщень, ми сьогодні в стінах університету. І це, зрозуміло, повинно відповідати нашим критеріям, бути максимально чемними, користуватися мудрістю і, відповідно, базувати свої стратегії. Бо, зрештою, і меморандум – це порозуміння. Це можливий варіант консолідації, який ми шукаємо сьогодні утретє. І я думаю, що ми повинні цей шлях знайти. Зрозуміло, викликають занепокоєння всі ті речі, які сьогодні торкаються громадян України, громадян інших держав, а також тих, хто співчуває українській демократії в усіх країнах світу. І те, що ми взяли в борг Схід і Південь, а також Крим України у своїх дітей та онуків, це висока відповідальність для кожного з нас. І зрозуміло, що це співпереживання є подібним та однаковим для всіх тих, хто сьогодні над своїми будинками і в Америці, і в Латинській Америці, і в Європі, і в Австралії піднімає жовто-блакитні прапори. Це означає, що солідарність, це означає, що порозуміння і підтримка іде звідусіль. І ми, по суті, сьогодні є в епіцентрі розв'язання українських проблем. Мені приємно, що в цьому залі є, на моє переконання, легендарні офіцери. Це полковник Мамчур, який показав, продемонстрував звитягу української авіації. Це полковник Делятицький, морська піхота. Це безліч інших офіцерів, які сьогодні на бойовому посту. Але так трапилося в нашій українській історії. У нас було безліч легендарних отаманів, але дуже часто ми потрапляли у полон. І ще одна така важлива річ. Я все-таки вважаю, що якщо ми беремо за основу той меморандум, який було виголошено і в Харкові, і в стінах парламенту, я думаю, що ми обов'язково повинні його коригувати, бо це отой базис, до якого ми повинні додавати не тільки загальноукраїнську, не тільки стратегічну, але й регіональну специфіку. Тому я вважаю, що цей меморандум не повинен мати рамки 25 травня або результатами проведення президентських виборів. Ми повинні дбати і думати про українські стратегії. Бо у нас попереду рік, у нас попереду парламентські, місцеві вибори, міських голів. Але за цим життя не закінчується. Бо ті проблеми, які випали на голову півдня України, ми співчуваємо одеситам, ми прекрасно розуміємо, яка висока відповідальність сьогодні на мешканцях Херсонської області, на кордонах із Кримом. І ви прекрасно розумієте, як сьогодні важко і на Миколаївщині мати такий великий контингент військових і мати ті проблеми, які сталися із вибухом житлового будинка тиждень тому. Але я все-таки вважаю, що ми повинні
відкоригувати цей меморандум, якщо буде така можливість, якщо він набуде широкого розповсюдження, і він буде обговорений, і будуть внесені правки відповідно до регіональних аспектів. Тому я все-таки вважаю, що однією із тих спільних проблем, яка об'єднує нас, південноукраїнців, це зрозуміло питання відродження аграрного сектору, який у нас сьогодні потребує відповідної підтримки. І зрозуміло, що унікальною формою залучення не тільки інвестицій, не тільки можливостей політичного, економічного, стратегічного характеру, це зрозуміло відновлення дискусії про відродження українського суднобудування. Я підкреслюю те, що суднобудування базується виключно на території півдня України, Миколаїв є форпостом. Тому я вважаю, що це теж одна із тих важливих стратегічних позицій, яка обов'язково повинна бути врахована в додатках до меморандуму. Ще одна важлива річ. Дякую. На завершення. Слово. Я що хочу попросити, в нас в основному взяли справу в свої руки цілком природня Миколаївська область, і записок від інших областей поки що немає. Але в нас тут присутні, як я вже говорив, делегації від Одеської, Херсонської, Кіровоградської областей. Мені хотілося б надати слово голові Одеської обласної ради Тіндюку Миколі Андрійовичу. Прошу. Дайте мікрофон, будь ласка. Дякую за надану можливість. Я вперше приймаю участь в якості голови обласної ради в засіданні круглого столу з цією тематикою. І перед приїздом сюди мав розмову з головою обласної державної адміністрації Палицею Ігорем Петровичем. Повинен сказати, що незважаючи на ті трагічні дні, які характерні для Одеси, зокрема 2 травня, зараз робиться дуже багато для того і керівництвом області, і безпосередньо головою адміністрації, органами місцевого самоврядування, правоохоронними структурами для того, щоб забезпечити мир і спокій в нашому регіоні. Стосовно меморандуму, звісно, завтра я проводжу засідання президії, ми приймемо відповідне рішення щодо підтримки цього меморандуму і будемо реалізувати його на теренах Одещини. Стосовно питання, яке лежить в площині, також забезпечення миру, злагоди в нашій державі, це реформування органів влади, розвиток місцевого самоврядування. Ми неодноразово збиралися з цього питання. У нас ще є пропозиції до, я не знаю, чи це останній, чи передостанній, чи ще якийсь варіант. Ми це відпрацьовуємо і впевнений, що реалізація якраз на рівні регіонів отих повноважень і надання відповідних можливостей для самодостатнього розвитку позитивно вплине взагалі на розвиток нашої держави. Дякую. Дякую. Слово єпископу Алексію. Прошу вас. Благодарю за предоставлену возможность сказать свое видение. Хотелось бы отметить то, что сегодня говорится о законодательстве. И вот, как все мы знаем, что есть и духовные законы, они непреоборимы, верим мы или не верим, но они действуют. И вот хотелось бы отметить то, что сейчас вражда между украинским народом, так сказать, и Россией, российским народом, хотя мы братья, россияне, белорусы, украинцы. Но почему так произошло? Потому что Бог для людей стал чужим, соответственно, и мы друг для друга стали чужими. Мы вспомним из истории библейной вавилонское смешение, когда люди отошли от Бога и перестали понимать друг друга, хотя вчера они делали одно и то же дело. Конечно же, мы требуем ответственность от исполнительной законодательной власти, но так мы знаем, что есть власть третья, это СМИ наши, и на них тоже нужно положить долю ответственности, потому что то, что иногда нам предоставляют по телевидению и газетам, это тоже несет большую пропаганду, и можно сказать, потому что у меня несколько было случаев уже в моей епархии, что люди не выдерживали той информации, которая, и сводили счеты с жизнью. Это очень важно отметить, чтобы ответственность СМИ тоже несла о том, о чем она говорит.
Конечно же, на территории Николаевской епархии многокоренных жителей есть и переселенцы Западной Украины, в частности, с территории Польши. И когда ездишь по территории епархии, смотришь людям в глаза, я вам скажу, люди трудолюбивые, хорошие люди. И они смотрят с надеждой. Конечно же, мы должны помнить всегда слова царя Давида, псалмопевца, что даром трудится строитель имени Господня не призвавши. И мы себя называем цивилизованным обществом, но мы знаем из истории цивилизаций и эпох, когда государство, которое бездуховно, оно обречено на вымирание. И потому, конечно, нужно придать очень важное то, что наше общество должно быть одухотворенным. В частности, это, конечно же, СМИ выражать нашу патриотизм и любовь к нашей Родине. Это, конечно же, любовь к человеку. Это очень важно, потому что сейчас за вот этими своими политическими и военными перипетиями мы забываем об этом. А ведь люди ждут от нас надежды. И мы ответственны за это. Конечно же, не забывать о своих национальных традициях. Те, которые наши все-таки, наш край очень богат. И Украина богата традициями нашими национальными и богатой историей. Чтобы даровать людям надежду, даровать поддержку. Чтобы это просто не было просто там разговор о благополучии, о деньгах и о прочем. А вот именно, чтобы даровать духовность и луч надежды в том, что вы понимаете, что счастье внутри человека. И вот это счастье мы должны людям показать и открыть. Ну, конечно же, мы, духовенство, без поддержки государства не сможем в полноте этого сделать. Потому что я знаю, что такое сила слова, когда ты говоришь с кафедры, когда ты проповедуешь на Амвоне. Так же само я знаю, как действует слово, когда говорят власть имущие, власть придержащие, и так, когда выражают духовенство. Дякую. Спасибо. Слово виконуючому обов'язки міського голови міста Миколаєва Гранатурову. Прошу вас. Добрый день, уважаемый Леонид Макарович, уважаемый Леонид Данилович, уважаемый Арсений Петрович, уважаемые участники круглого стола и гости. Вот я сейчас смотрю, рядом сидят бывшие соперники по выборной кампании. Леонид Макарович Кравчук и Леонид Данилович Кучма. Сидят и ратуют только за одно – за мир и единство нашей страны. И их кампании президентские были чистыми, соревновательными, конкурентными. И в мыслях не было, что нам придется об этом говорить. А теперь мы обратились в том числе и к их опыту, чтобы вернуть мир, единство и согласие. Я слушал и Алексея Петровича Кайду, и Вадима Владиславовича, и «Рациональное зерно» слушал и там, и там. Но больше всего я услышал важного в выступлении Владимира Гройсмана. Мы знакомы с ним с 2006 года. Было сначала, что почерпнуть у нас, потом было уже, что почерпнуть в Виннице. Я хочу сказать, что децентрализация – это то, что выпустит пар, что уведет с центра то, что там сейчас кипит. Это как чайник со свистком. Снимите его, выйдет пар, он остынет, и все будет в порядке. Приведу простой пример, чтобы эти сложные схемы превратились в обычные человеческие вещи. Орган местного самоуправления, как говорил когда-то Чайка Владимир Дмитриевич, ведет человека от его рождения из роддома до самой смерти, сколько ему Бог уготовил. А у нас за последние 3 года отобрали такие элементарные вещи, от которых ничего невозможно понять. ЗАГСы забрали в юстицию. Государственный архитектурный контроль строительный забрали, и теперь мы не в состоянии ни ввести в эксплуатацию объект, ни вытребовать паевой взнос, ни пополнить бюджет, ни вообще разобраться ни с чем. У нас забрали бюро технической инвентаризации, нам оставили метелку и сказали ни в чем себе не отказывай. Это, извините, получается, что все, где можно заработать деньги, ушло, а все, что остальное осталось. Поэтому срочно надо иметь систему реформирования бюджетного кодекса. Надо с вертикального бюджета уйти на горизонтальный.
На территории города Николаева 42 супермаркета, из них 3 николаевские, все остальные какие угодно. Донецкие, Днепропетровские, Киевские, Одесские. Ни одной копейки. Гривны наши, деньги наши, земля наша и ни одной гривны в бюджет. Хорошая система, очень удобная и так далее, и так далее. Ну и, конечно же, все это должно основываться на том, что органы внутренних дел, которые следят за порядком, должны заниматься тяжкими преступлениями, экономическими и так далее. А вот рациональное зерно, муниципальная милиция должны быть обязательно в каждом регионе. И мы очень надеемся на то, что к осени, к сентябрю, то, что мы, Владимир Борисович, с вами вместе и со всеми коллегами наработали, придет на смену той вакханалии, которая сейчас у нас в стране. Спасибо. Спасибо. От громадський активіст Марк Гордієнко, Одеса. Прошу вас. Здравствуйте, дорогие товарищи, друзья. Что хотелось мне сказать коротко. Мы должны с вами понять, ну, я так понимаю, что многие это понимают, просто до конца не могут это сказать, что мы как бы живем отдельно. Власть живет в своих определенных облаках, а народ, он ходит по земле. Я вот вам от имени народа хочу одну простую вещь сказать. Если еще мы живем в очень сложное время. Если вот то, что сейчас будет продолжаться, то, что сейчас продолжается, вот в таком виде, круглые столы, медленно, постепенно, вы будете что-то там придумывать, друг с другом спорить, отсылать венецианские комиссии, местные бароны и олигархи будут дергать своих депутатов, и будет идти война между феодальными нашими капиталистами, а народ, он терпеть уже устал. И мало того, что он устал, он уже как бы перестал бояться. И если это будет долго продолжаться, не будет реальных, настоящих, быстрых, эффективных и полезных реформ, не трудных, как вот Арсений Петрович как-то сказал, вам придется долго и трудно терпеть. Народ долго и трудно терпел уже 23 года. Сделайте что-нибудь для народа быстро и коротко. Простой пример вам говорю. Вот за одному из наших президентов, Леонид Данилович, нужно памятник поставить, вот по моему мнению, только за одну вещь. Вот я за одну. Не собираюсь еще. При жизни, при жизни. Знаете, как дважды героем Советского Союза. Вот только за одну вещь. За то, что он сделал частное предпринимательство в 98-м или 99-м году. Одним указом он дал свободу миллионам людей. Я вот вам предлагаю собраться всем таким умным и сделать 2-3 ключевых решения, которые дадут возможность людям жить уже завтра, а не через год, не через два, потому что люди устали терпеть. И люди, ну, просто устали. Завтра мы дождемся еще одного взрыва или какой-нибудь другой вещи. Нужно реформы делать быстро и делать так, чтобы... Пусть будут долгосрочные реформы, но нужно точечно завтра сделать так, чтобы перестало быть жуткое давление на бизнес. Произошла амнистия бизнеса. Посмотрите сейчас, какой ужас творится. Все бизнесмены кричат, что их позагоняли в ямы, вся эта преступная власть. А сегодняшняя налоговая инспекция с прокуратурой приходит и требует с них взятки. И НДС, и миллионы рабочих мест может быть разрушено. Ну, вы все это сами знаете без меня, но я просто хочу вам сказать, что прекратите играть с огнем, прекратите сидеть в своих кабинетах со своими секретаршами, со своими шоферами, со своими мерседесами, со своими жизнерадостными улыбками, потому что народ устал терпеть вас в первую очередь и хочет от вас хоть какого-то позитива. А пока позитива за вот эти 5 месяцев мы почти не видели, а видели только вот такие вот бумажки, разговоры, которые ни одному человеку пользы пока не принесли. Извините, может быть, я говорю эмоционально, дякую. Я вынужден это сказать. Хорошо. Вы знаете, ваша промова наштовхнула на одну репліку. Я позавчора, здається, бачив телепередачу в Краматорськ, приїхав автомобіль з військовими людьми, повно військ, озброєних. І вийшло 2 жінки з мобільними телефонами. І сказали їм: геть звідси, наші діти бояться ходити в школу гулять.
Ідіть, а то ми вас розірвемо. Не чоловіки, а жінки. І ці розвернулися і поїхали. Я до чого це говорю? Поки ми самі, і ви в тому числі, і люди не почнуть самі щось робити, а формулювання обов'язково «влада нічого не зробила для нас», влада нічого не може зробити для вас. Влада може створити умови, щоб ви самі могли зробити для себе. Це зовсім різна філософія. Якщо ми будемо чекати, поки хтось приїде, хай приїдуть з Києва міліція і наведе лад. Рінат Ахметов вчора сказав, що ми будемо гнати в шию цих представників Донецької Народної Республіки. І коли шахтарі, металурги, хіміки, машинобудівники вийдуть на вулиці і виженуть їх із землі нашої, умов для їх діяльності ніяких не буде. Я дуже прошу, тема круглого столу, як нам налагодити спокій, мир в суспільстві. І як тут можуть діяти не влада, або не тільки влада, я не виключаю, але перш за все ті люди, які живуть на цій землі. Оце і головне. Це вся філософія нашого більшовицького менталітету. Хай влада прийде, хай влада дасть, хай влада зробить, а не робить погано, будемо міняти. Так можна домінятися до мишей, вибачте на слові. Тому це не дискусія, я просто висловив свою думку. Я одне слово додам, раз Леонід Макарович про жінок згадав, то не можна не продовжити цю тему. Краматорськ – це місто, де розташований Новокраматорський машинобудівний завод. Це місто-завод. Так жінки вийшли захищати своїх дітей, там, внуків і так далі. А цей завод, приватний завод, це один із крупніших заводів у Радянському Союзі був. Другий. Належить депутату Верховної Ради, герою України. Він вичікує, а чим все завершиться на сході України. Може туди, так я там скажу, що я білий пушистий. Якщо тут, так я тут і депутат недоторканий і так далі. Тому дійсно сьогодні треба, щоб... Якщо люди не зрозуміють, що від них все залежить, якщо крупний насамперед бізнес не зрозуміє також свою відповідальність, то військами ми нічого не зробимо. Бо дійсно, коли попереду тих самих з автоматами йдуть діти з жінками, то результат відомий. Дякую, Леонід Олегович, за цікаве доповнення. Воно з практики завжди дуже рельєфно звучить, коли директор сидить і чекає, або хтось з керівників, чим закінчиться і що буде ввечері, а краще, що буде вранці. Хоча б підтримав Рената, посвістів би в цей день, в Краматорську, інтересно. Я маю на увазі гудок. Тут є така пар хоча б спустив. Цікава записка. Матейчук Євгенія просить так. Вона каже, конкретні кроки у вирішенні ситуації в Україні. Надаю слово. Конкретні кроки. Це, будь ласка. Матейчук Євгенія. Ми тут такі молодці зібрались, це добре. Питання в тому, що ми більше зараз говоримо, дякуємо тут один одному, ніж говоримо про конкретні кроки. Перше, друге і третє. Що має бути зроблено на вирішенні ситуації? По конкретних, інформаційна кампанія. Люди не отримують достатньо інформації по конкретно, хто зараз, ким зараз сьогодні виступає Росія по відношенню до України. Не називають речі своїми іменами. Все повинно зробитися так, щоб люди розуміли, хто виступає агресором, яка ситуація і що конкретно влада зараз робить на утримання, врегулювання ситуації, конфліктної ситуації в регіоні. Цього до сих пір не зроблено. Ми програли інформаційну війну. Досі нічого не зроблено. Люди постійно втрачаються в інформаційному полі. Немає довіри в тих регіонах до
загальнонаціональних українських ЗМІ. Немає. Тому інформація, яку сьогоднішній круглий стіл буде доносити туди, поки ми недовіри не повернемо, то нічого ситуація не вирішиться. Економічні. Дуже влучно сказано, покроково, на найближчий рік. Що конкретно для підприємців, для малого і середнього бізнесу, що буде зроблено? І ви правильно сказали, ви створюєте умови. Для того ми вас і обираємо, щоб ви створювали умови. Ми це прекрасно розуміємо. Не обов'язково постійно про це нагадувати. Тільки спочатку давайте реально створити ці умови. Не просто будемо збиратися і говорити. Ще раз, інформаційна кампанія, економічна кампанія, яка повинна була прийти в ракурсі інформаційної, і політичне рішення. Те, що сьогодні про меморандум говорили, санкції. Які санкції до тих, хто порушуватиме цей меморандум? Цього не прозвучало. Ці всі речі мають бути проговорені. Тому я переконана, що відповіді на всі ці питання вже давним-давно є. Чи є від вас конкретне бажання, і сьогодні ви погоджуєтесь на те, що ви завтрашнього дня почнете робити на сході України. Дякую. Дякую. Слово голові Кіровоградської обласної ради. Чорноїващенко Олександр Анатолійович. Будь ласка. Нема? Доброго дня, шановні учасники круглого столу, наші президенти. Арсеній Петрович, Володимир Борисович, посли. Ви знаєте, я головою обласної ради всього 2.5 місяці. І я звертаюся до представника громадських організацій, я був теж 2.5 місяці такий, як ви. Але я говорив і тоді про ту владу, яка загнала всіх нас за 4 роки. І я щиро говорив, і виступав, і не боявся. Можливо, і мені довірили депутати бути головою ради, тому що я мав свою позицію завжди. Я хочу сказати, що це не 5 місяців, а менше. І в такі умови, які попала влада, я не захищаю, я не представник влади, хоча представницький. Які б такі умови попали, я думаю, що всі ми повинні підложити плечі цій владі. Ми сьогодні в центрі Кіровограда, в принципі, розташовані в центрі України, Кіровоградська область. І, на жаль, сьогодні ми проводимо останній шлях пілота, який загинув над Слов'янськом, виконував свої обов'язки. Сьогодні на трауру в місті Кіровограді. Я хотів би, щоб ми хвилину мовчання все-таки помянули цю людину. Дякую. Тому я хочу теж надати конкретні пропозиції. Пан Новінський говорить про те, що дійсно вони започаткували і внесли пропозиції на Харківському круглому столі, що і підтримали, в принципі, меморандум всі політичні сили. Ми розуміємо, що другий тур виборів буде, і це зрозуміло. У мене є конкретна пропозиція до представників партії регіонів, їх фракція 103 чоловіки, і тих політичних сил, які хочуть зробити добре, а саме зробити децентралізацію влади, нам зараз роздали проголосувати у другому турі президентських виборів. От тоді будуть конкретні кроки. Тут усе є. Ми вже на всіх асоціаціях всі пропозиції дали. Давайте будемо рухатись. Я вас закликаю. Дякую за увагу. Дякую. Дякую. Я хочу надати слово народному депутату із фракції «УДАР». Пан Шчкан Валерій Васильович, будь ласка. Доброго дня, Леонід Макарович, Леонід Данилович, Арсеній Петрович, наші вишановні гості, пан Ішінгер, пане посол. Ви знаєте, ми говоримо багато зараз тут речей. Так, дійсно, меморандум – це є крок реальний, дієвий, але ми все-таки повинні почути тих людей, які давали нам путівку життя, робили з нас народних депутатів, президентів і так далі, тому подібне. Я, може, буду зараз говорити нестандартні, непопулярні речі, напевно, і до самого себе, але цілком в першу чергу підтримую пана Гройсмана з пропозицією щодо децентралізації влади. Але децентралізація влади неможлива без повної перезагрузки всіх форм рад, починаючи від сільських, селищних, закінчуючи Верховною Радою.
На сьогоднішній момент, якщо ми в цих пропозиціях внесемо пропозицію відкликання від сільського, селищного, обласного, районного депутата до Верховного Ради, депутата Верховного рангу Ради, тоді це будуть дієві кроки. В Україні повинна відбутись перезагрузка нового політикуму. До політикуму в Україні повинні прийти представники громадськості, повинні прийти новий формат людей, які бажають зберігати, розвивати Україну. І український політикум повинен перестати фінансуватися через олігархів і людей. Фінансування політичних партій повинна на себе взяти виключно влада. Це дієвий механізм, який діє у всій Європі. Це дієвий механізм, який діє на Заході. І на сьогоднішній момент, якщо ми з вами започаткуємо внесення змін до Конституції з моменту відкликання депутатів всіх форм влади, тоді ми зможемо внести в політику України новий виток, і таким чином ми збережемо Україну. Лаконічно, коротко, дякую за увагу. Ви знаєте, я весь час і по телебаченню, і в виступах наших кандидатів у президенти чую тезу, що десь в основному вина олігархів. Ну, давайте будемо дорослими. Сьогодні в власності так званих олігархів або бізнесменів основна маса власності, основна сила власності. І якщо ставиться завдання ліквідувати олігархів, це означає ліквідувати економіку України. Давайте будемо щирими. Ліквідувати економіку України. Якщо це для популізму, ну що ж, можливо. Інша справа – навчитись співпрацювати з бізнесом. Оцього ми не вміємо. І тут вина і влади, і бізнесу. Але використовувати більшовицький менталітет ненависті до багатих людей, а тим більше до олігархів, це означає стояти на місці. Треба вдосконалювати взаємовідносини. І я загалом хочу попросити, що ми живемо в інший час. Ми живемо в час демократії, в час вільної власності і так далі. І я, ну, наприклад, не думаю, що сьогодні всі олігархи або всі багаті люди фінансують депутатів. Деякі з них самі депутати, значить вони фінансують самих себе. Ну, це просто репліка. Але тут треба мати дуже відповідальну ситуацію. 80% власності знаходиться в приватних руках, навіть більше. Ви що, хочете її передати? Ну, передайте завод металургійній державі. Я говорю, передайте його. Держава справиться з цим заводом? Ні, не справиться. Тому треба розділити, де олігарх, що таке олігарх, і не завжди олігарх – це знак мінус. Повторюю, якщо не навчимося співпрацювати влада з бізнесом, ладу в Україні не буде. Слово... Леонід Макарович, тут треба тільки додати одну таку річ, може комусь не сподобається. Треба, потолок повинен бути. Що? Потолок повинен для олігарху існувати. Щоб не сталося так, що в руках там 5, 10, 15 чоловік, все. Хай є гроші в них, не скуповують і не кладуть туди десь під одне місце, а хай гроші вкладають в розвиток своїх підприємств. Бо ті ж металургійні, хімічні підприємства потребують колосальної реконструкції. Щоб ми газу менше кушали з той же Росії і взагалі енергоресурсів. Оце буде так. Крупна проблема. Коли я говорив про співпрацю бізнесу і влади, я мав на увазі і такий аспект, щоб були створені закони і діяльність влади такою, щоб цей же багатий чоловік, олігарх, не боявся вкладати в себе. Це 100%. От. А якщо цього не буде, то ви закликами нічого не зробите. Або плюс, або мінус. Він знайде вихід, вивезе гроші за кордон і там буде собі жити.
Але це демократія. Самі хотіли. Ну, Донецькій кримінальній республіці пропонуєте, що ж трибуни роздаються, націоналізацію провести в Донецькій. Хана Донецької області буде через місяць. Нічого від неї не залишиться. Швидше, да? Це знову треба сказати в адресу тих політиків, які живуть за межами України, на кого вони сперлися. О, і чиє завдання вони виконують? Вони ж не поліцейські, вони преступники. Отже, це авантюристи, кримінал і все таке інше. І вони нарешті дорвалися до корита. Але меж немає. І тут врешті-решт я вже відчув ось так із засобів масової інформації, і в тому числі і російських, що вони вже побачили, куди вони вляпались, що Донбас не захоче стати сірою зоною або чорною дірою. Не захоче. І люди самі вже бачать, що вони можуть забрати все і гвалтувати почнуть всіх підряд. Тому люди зрозуміли і мають вигнати, прогнати їх з нашої землі. Тоді в тих політиків, які за межами України, не буде на кого спертись. І олігархи мають в цьому плані, я називаю олігархи досить умовно, допомогти, і багато з них допомагає, дехто не зрозумів ще своєї ролі, але нам треба спільно працювати. Нікому ярликів не навішувати. Ярлик – це ганьба для інтелігента, це ганьба для народного депутата, який представляє інтелігент або повинен представляти інтелігентну політичну Україну. Слово Анжелі Литвиненко. Тут вона голова громадської організації міста Херсона. Будь ласка. Я вас не бачу. І мікрофон висвітлюємо. Дякую. Доброго дня всім присутнім. Наша організація «Херсонський обласний центр «Успішна жінка» працює вже 14 років. І особисто я брала участь у розробці наданні пропозицій до законів України про протидію насильства в сім'ї, торгівлю людьми. І ще за часів роботи Леоніда Макарича розробці закону про регуляторну політику. В Україні є достатньо механізмів для громадських обговорень і прийняття рішень. І мені здається, що на сьогоднішній день такі круглі столи, як ви проводите і організуєте зараз, це лише початок. Добре, що є Венеціанська комісія міжнародна і так далі. Але коли ми вдома в себе, в хаті наводимо лад, ми не кличемо сусідів і не запрошуємо їх допомогти нам прибрати хату. І мені здається, що зараз не тільки треба консультуватися з міжнародними фахівцями, треба консультуватися перш за все з власним народом. У нас дуже мудрий народ, політики хитріші. І я дуже прошу, щоб ті політичні сили і політики персонально несли відповідальність за те, що відбувається зараз в країні. Тому що були передумови, і ми зараз маємо результати. І далі буде все те, що буде, залежить лише від кожного з нас. І від політиків, і від простих громадян. І дійсно має бути співпраця як влади, як громади, так і бізнесу. Ми повинні спільно вирішувати ті проблеми, які, і ті задачі, які перед нами поставлені наразі. І я хочу дуже вас попросити, все ж таки, всіх політиків, полюбити власний народ. Полюбити, тому що цей народ дає вам роботу. Дякую. Дякую. Слово Григоряну Артуру Едісоновичу, координатор общественно-политического движения «Куликово поле». Будь ласка. Добрый день, друзья. Если задача круглого стола заморозить протестные настроения до выборов хотя бы, это перефразируя классика
больше, чем преступление, это ошибка. Если видеть в протестных настроениях искусственность, только искусственность, это больше, чем преступление, это ошибка. Вот после того, как сожгли людей с Куликова поля в Доме профсоюзов, сейчас, наверное, будут сотни томов уголовного дела. И, наверное, там правда будет. Но люди вынесут в Одессе. Самое главное то, что их жгли за то, что они не хотят отказываться от русского мира. Люди, объятые украинским национальным флагом и под гимн Украины. Вот это страшно. И если не понимать, что здесь, кроме всего прочего, кроме социальных других причин, присутствуют цивилизационные, это опять же ошибка. То есть это больше, чем преступление, это ошибка. Сколько мы можем ошибаться? Нас не хотят замечать. Вот Марк Гордиенко, да, рассказывал великолепнейшие вещи, как можно жить в либеральной демократии, как быстро делать реформы. Вот. Но именно он направлял людей на Куликово поле. И на его совести эти сгоревшие люди тоже. Как либеральные демократы, которые хотят привести к нормальному европейскому существованию в Украине, не хотят и не могут соглашаться с тем, что миллионы людей протестуют против простейшей вещи. Понимаете, если меня приглашают любить Карпаты или площадь Рынок во Львове, я с удовольствием это принимаю. А когда меня заставляют ненавидеть все русское, у меня коллективная память просто просыпается и противостоит. И таких людей миллионы. А СМИ все полностью русофобские. Вот я об этом хотел сказать. Смысл собираться в круглый стол, чтобы друг друга постучать по плечу и давайте дальше идти хорошо? Спасибо. Я два слова могу сказать. Пожалуйста. Я прошу прощения, Артур. Я 10 лет был президентом. Я никогда не слышал, в том числе в Одессе, что власть притесняет русский мир. Никогда я такого не слышал. Теперь второе. Да возьмите вы последнюю власть, я имею в виду Янукович. Все областные, городские, там, районные советы юго-востока Украины были на 90% с партии регионов. Три областных совета только было не наши. Кто? Извините. Вот когда с Донецка раздаются голоса, что Киев-Донецк не слышит, да никогда у Донецка не было власти центральной. Я это вам говорю. Они сами управляли всеми вся, и, говорят, нянечку в детский садик назначали. Я так немножко с усмешком, но это так. Так давайте мы, так сказать, соотносить то, что происходит сегодня на юге-востоке, и с какой целью это дело делается. Вот я вчера услышал заявление Медведева, не заявление, а интервью Бломбергу журналу. И что он заявил? Что Россия никогда не брала на себя обязательств по территориальной целостности Украины. Когда ему задали вопрос, как вы считаете, как вы относитесь, что Донецк и Луганск – это Украина или что-то другое образование. И он заявил, что никогда Россия не брала на себя ответственность территориальной целостности. Но я не могу назвать это такими словами, которые я думаю на самом деле. Ладно, на меморандум он чихает 94 года. Потому что меморандум – это протокол намерений, по большому счету. И мы, наверное, Украина дала маху, когда надо было писать договор, а не меморандум. Но договор 97 года, который я с Ельциным подписал, там пунктов 5, где территориальная целостность Украины и так далее. Так что это такое? Что обманывать? Ну, россиян обманывают, ясно и понятно. Мир что весь обманывать? И мы говорим о братстве там и так далее. Слушайте, дорогие друзья, действительно. Я уже один раз говорил, даже не один раз, что Ельцин действительно был гарантом территориальной целостности Украины. И он примерами, своими действиями, своими действительно показывал это. А сегодня
А сегодня каждый день войска от границы отводят, а они на том же месте все остаются. Ну ладно, украинцев можно, так сказать, им лапшу на уши навешать. Ну миру зачем вешать лапшу? Так вот, так что такое русский мир? Вот мне хочется обратиться, хотя, так сказать, может быть, некорректно, к церкви Московского патриархата. Я отношусь к этой церкви. Так ваше слово должно быть слышно из Москвы, там же центр православия московского, православного мира нашего. Кинули, вы давайте тут сами разбираетесь. А я хотел бы слышать слово, пастырское слово, до всех и до вся. И сбоку Кирилла, в том числе, митрополита нашего, патриарха нашего, я прошу прощения. Вот давайте из этого исходить. А то мы ищем у кого-то соринку в глазах, а другого большого чего-то не видим. И быть честными друг перед другом. И самим разрешать все проблемы, которые у нас есть. Неужели вы думаете, Россия в будущем будет себя прекрасно чувствовать без Украины? Но она же действиями всеми загоняет, в том числе и в НАТО. Когда Медведев заявляет, что нет, мы не гарантируем. Так а кто же будет гарантировать? Да мы так, мне стыдно, когда мы всю границу перекопали, рвы на эти самые, накопали там. Хотя при современной технике это, вы знаете, что это такое. Наверное, только делаем неудобства селянам нашим, так сказать, и земли у них какие-то куски забираем. Так вот, давайте об этом думать. Давайте думать об экономике, что мы падаем настолько быстро вниз, что сегодня просто люди, так сказать, словами говорят, а завтра голодные бунты может на юге и востоке быть. 1 200 000 только пенсионеров, которые в Луганской и Донецкой области. А если они пенсии получать не будут, за что они жить будут? А? Извиняюсь. Я ведучий, я маю право на це. Співголова. Шановні друзі, я хочу завершити. Дайте і додатково, будь ласка. У нас хто дважди президент, той дважди має право використовувати регламент. Я хочу завершити або підтвердити слова президента Кучми розхожим анекдотом. Говорять, донецькі, коли був президентом Янукович, боялись приїжджати в Київ. Вопрос, почему? Чтобы не арештовали и не посадили в кресло. Потому что действительно все от дворника, донецкие, енакиевские, горловские и так дальше. И вся советская власть, поверьте мне, вся партийная власть была точно так же. Донецкие и еще раз. Как это вам удалось пробиться? Да, были дещо Дніпропетровські пізніше, коли став Щербицький, але тоді ЦК КПРС, коли вони дуже побігли в Київ, він сказав стоп, назад. А зараз нема кому сказати стоп. Тому і пропонується владу на місця. Обирайте, відповідайте і самі з ними цілуйтеся, будь ласка. Це вже ваша справа. І не кивайте на Київ. От і все. Тут все зрозуміло стає. Тому я, завершуючи цю частину, хочу сказати, що в час важкий для України, в час неоголошеної війни або специфічної війни, дуже хитрої через спецслужби, треба бути дуже обережним відносно висловлювань. Російські засоби масової інформації роблять все, щоб споплюжити, перекрутити, перебрехати все, що тільки можна. Скоро з Росією ніхто не буде підписувати міжнародних документів.
Ми кажемо переговори і документи, а завтра замість Путіна прийде Папандополо і скаже, що я цього документу не підписував, і він не діє. Це серйозно, це все. Вся міжнародна структура ставиться під сумнів. Ну, коли вони кажуть, це зрозуміло, а коли ми самі про себе кажемо, або робимо вигляд, що не розуміємо і створюємо передумови. Є у нас політичні сили в Україні, на жаль. Є. Це факт. Які кажуть точно те, що каже, що кажуть засоби масової інформації. І не тільки, а й Дума російська в Москві. Тому або ми будемо Україною жити, або ми будемо жити за принципом «Росія три куров», а ми кріпаки. Давайте вибирати. Слово Терещенко, Одеса, будь ласка. Добрый день, уважаемые участники круглого стола. Я постараюсь коротко. Я из Одессы и занимаюсь тем, что профессионально посредник и миротворец. Есть и такая, оказывается, у нас специальность. Конечно, предыдущее выступление вынуждает говорить немножко иначе и с другого, чем я планировала. И у меня есть несколько, как бы, ну, может быть, это предложений, идей или взглядов на ситуацию. Первое, мне кажется, ну, это вот в продолжении разговоров, и находясь в Одессе, я это понимаю, что это так, говорить о том, что ситуация, которая у нас сейчас есть, буду говорить на юге, хотя я была на востоке, тоже в Донецке после... уже как бы ситуации, которая там началась. Говорить о том, что это только внешний фактор, мне кажется, это немножко ослаблять собственную позицию и политику как бы вот в отношении к этому. Есть внутренний фактор, и он очень серьезный. В Одессе после вот существующих событий, прошедших событий после 2 мая, конечно, уровень напряжения в городе, в принципе, или в регионе, он, безусловно, повысился. С одной стороны, произошла резкая поляризация мнений и радикализация. С другой стороны, и это очень хороший фактор, на который нужно ориентироваться, это то, что появилось больше людей и мнений, которые начали говорить о необходимости переговоров. И вот это, мне кажется, большой шанс. Но здесь есть такие преграды. И первое, как бы, вот уже об этом говорили, это информационная политика. Это то, что не может сделать только гражданское общество. Как бы мы ни договаривались, не называть представителей разных лагерей разными именами, мы включаем телевизор, и мы слышим то, что мы слышим. Мы слышим достаточно жесткий язык или то, что называется там, разделяющий язык вражды. Он разделяет людей на два лагеря. Не говоря уже о том, что присутствует, что в центральных и местных СМИ присутствует дисбаланс в подаче информации. Если вы включаете телевизор, любой канал, то в большинстве своем прокручиваются нон-стоп одни и те же политические события за этот день, за предыдущий, и, в общем, так или иначе идет нагнетание. Мое обращение состоит в том, что нужно создавать, я знаю, что этот термин используется иначе, другую ситуацию, третью силу, которая была бы направлена на миротворчество, на примирение, на принятие различий. Вот Одесса в этом смысле у нас очень тяжелая сейчас как бы работа идет, очень трудно на это идут действительно люди, потому что как бы радикализация действительно серьезная. Плюс, если мы еще учтем, что в Украине не было то, что называется прививки от насилия. По сути, люди не понимают, что такое войны, которые были во многих, или активные как бы военные кровавые столкновения, которые были во многих постсоветских государствах. У нас не дают прививки, поэтому люди могут легко говорить, а давайте возьмем оружие. Как бы снимает с себя ответственность. И это тоже как бы печальная вещь. Поэтому информационную политику и прежде всего, что называется, со стороны государства, ее нужно сделать больше выверенной, ее убирать язык вражды. Потому что понятно, что в Донецке или те же самые вот активист Куликова Поля говорит, когда их называют сепаратистами, при том, что они говорят о русской культуре. Пусть они называют русский мир или там еще что-то. Но у людей как бы есть такая принадлежность, идентичность к русской культуре. Что в этом плохого? Пусть все живут, правильно? Ну, Украина, она в разнообразии. И вот это очень важный тезис, который очень трудно сейчас принять.
Что еще хотелось бы сказать, как бы, что действительно общество должно и готово, и в этом смысле, ну, у нас в Одессе это удалось, мы с обладминистрацией сейчас действительно 2 недели с новой обладминистрацией активно проводим работу, чтобы активизировать профессионалов на договоры, общественные дискуссии и так далее. Мы будем отрабатывать разные модели переговорных дискуссионных площадок и будем с этим делиться. Но вот что еще хотелось бы и ожидаем от этого государства. Уже. У меня последнее маленькое предложение касаемо Востока. Отношение к государству, ну, предложение к государству. Дело в том, что поскольку там как бы есть военные действия, мне кажется, что очень важно было жителям Донецкой и Луганской областей услышать от государства гарантии их безопасности, чтобы они могли, они заложники ситуации. Они не могут покинуть дома, потому что для многих потеря жилища, имущества значительно больше, чем потеря жизни. Они готовы рисковать, сидя дома и боясь выходить, потому что будет мародерство. Вот если как бы каким-то образом это было бы озвучено со стороны центральной власти, то я думаю, что очень многие люди могли бы просто в большей или меньшей степени спокойно, ну, как бы перейти куда-то в безопасное место. Вот этот вопрос, который тоже, мне кажется, нужно не выпускать. Ну, спасибо за внимание, извините, что сказал. Дякую, дуже цікава пропозиція, дуже цікава. Вона має 2 сторони. Одну роботу має зробити центральна влада, а одну роботу має зробити місцева влада, щоб людям забезпечити мир і спокій. Але скажіть, будь ласка, до тих пір, поки мирні дідусі і бабусі, мирні мами з дитячими колясками за 700 гривень не будуть виходити на блокпости і йти попереду, а за їх спини будуть стріляти в наших солдат, бойовики, терористи, влада не зможе навести лад. Аби цього не було давно, я ще раз кажу, давно там уже не було б нікого. Так що я не випадково назвав приклад цих 2 жінок. Це вже почалося в кращу сторону. Вони зрозуміли, з ким мають справу. І коли люди Донбасу, робочі люди Донбасу, завжди до нього звертались, завжди, всі часи, всі історії, наведе лад у себе і викине своєї землі пройдисвітів, бандитів, терористів, влада за тиждень разом з місцевою владою всі наведемо порядок і будемо жити як належить. Повірте. Надо ти жіночки з Краматорська, яка прогнала цих вояків мером Краматорська швиденько обрати, вона порядок наведе. Це вже вони будуть вирішувати там, в Краматорську. Так, будь ласка, значить, слово Писаренку, прошу. За ним буде виступати Куйбіда. Глубоко уважаемый Леонид Макарович, Леонид Данилович, Арсений Петрович, вы знаете, я хотел бы, наверное, попробовать вернуть нас все-таки к круглому столу, который у нас не зря называется столом национального единства, потому что мы уже 3-й раз ищем, как найти те точки соприкосновения, которые позволили нам, кстати, в парламенте принять меморандум мира и согласия. Хочу сказать, что еще утром в парламенте много кто не верил, что это будет сделано. И парламентское утро начиналось с того, что никто даже не предполагал, что к вечеру мы все-таки придем к этому результату. Я бы здесь говорил о том, что нам не стоит терять инициативу в этих вопросах. И то, что сегодня говорил Новинский Вадим, дорожная карта. Это тот документ, который бы нам мог позволить сделать то, о чем говорили сегодня здесь многие. Каждый в своем ключе, каждый со своими акцентами, но то, чтобы нам позволило сделать конкретные шаги. Потому что, вот как сегодня и говорил господин Ишингер, да, что практическая реализация таких шагов позволила бы прийти к конечному результату. Я не знаю, будет ли это такая дорожная карта, как сегодня мы здесь уже слышали, либо это будут дополнительные движения, но, наверное, только вот этот симбиоз
внутренних действий и внешних действий нам позволит как получить гарантии от наших международных партнеров и друзей, и соседей, так и здесь отработать все возможные механизмы для внутринационального диалога. Давайте будем откровенны, сегодня диалог очень тяжелый. И мы это видим по парламенту, где на каком-то этапе отдельные фракции могут бросить документы на стол, выйти, а потом все равно возвращаются, и мы продолжаем этот диалог. Я бы хотел, чтобы мы здесь поддержали инициативу Новинского по поводу обращения и возможности продолжения диалога на международном уровне, либо это с участием ОБСЕ, либо в формате «Женевы-2». Но не стоит забывать, что, может быть, «Женева-2», возможно, и уже должна претерпеть изменения и по количественному составу, возможно, тех людей, которые могли бы усилить диалог и добавить практическую реализацию этих действий. Ведь давайте не будем забывать, и, наверное, как Арсений Петрович, возможно, как никто другой чувствует, что экономика Украины в том числе зависит не только от хороших политических отношений, но и от хороших экономических отношений со всем миром. И мы тут должны, возможно, поставить и плечо, и помочь правительству сегодня искать выходы из тех сложившихся сложных ситуаций. И то, что говорил сегодня первый президент, а именно в перебоях с социальным обеспечением жителей регионов Юго-Востока, это тоже проблема. Нам тоже надо понимать, что сегодня и здесь, если наш круглый стол приносит практические результаты, нам надо искать те возможности, которые приведут к практическому закреплению этих результатов. Поэтому я бы предложил выходить в конце каждого круглого стола на практическую реализацию. И очень хорошо, что в прошлый раз первый президент именно обратился от имени круглого стола к парламенту. И, наверное, это стало одной из сильных движущих таких сил, которые привели к тому, что мы все-таки сели все за стол диалога, взяли меморандум, от многих вещей отказались в пользу того, чтобы этот был меморандум как демонстрация того, что диалог возможен. И даже несмотря на то, что не все фракции проголосовали, и на то, что отдельные фракции, наверное, в противоречие даже своим убеждениям, некоторые вопросы вынесли за рамки этого меморандума, мы пришли к тому, что мы продемонстрировали возможность диалога. Давайте не будем терять эту инициативу и двигаться дальше, тем более у нас стало это получаться. Спасибо, Леонид Макарович. Василь Куйбіда, будь ласка. Дякую. Шановні панове президенти, пані панове, на мою думку, завдання від круглого столу національної єдності є пошук і формування платформи порозуміння і консолідації українського народу. Не пошук діалогу з терористами, це в принципі неможливо. Не розмови на тему, як виграти з Росією, виграти війну з Росією, це мають робити інші люди за іншими столами. А от пошук тільки з українського народу, порозуміння і консолідації, тобто громадян, українців різних національностей. Такою платформою, як я говорив вже минулого разу на круглому столі, на мою думку, може бути декларація про державний суверенітет, відповідно до якої ми будуємо національну державу. І нагадаю, референдум 1 грудня 1991 року це підтвердив, це волевиявлення усіх українців. Учасники круглого столу ідентифікують, агрегують, артикулюють інтереси і проблеми для того, щоб їх вирішити. Дуже важливою тут є роль, звичайно, духовенства. А далі ми маємо формувати правове середовище, в якому має діяти уряд для розв'язання цих усіх проблем. Зміни до Конституції мають цю мету, але внесення змін щодо децентралізації влади тільки один напрямок дії, ми розуміємо, що це можна робити тільки після того, як завершиться оця війна з Росією. Другий – це зміна політсистеми і відділення бізнесу від влади, щоб не можна було конвертувати бізнес у владу і навпаки, бо це закладається тут, власне, корупція. А значить, потрібно приймати і закон новий про партії, де би передбачено було, що партії фінансуються виключно фізичними особами і встановлюється межа фінансування кожною фізичною особою. Потрібно також і вдосконалити конституційно-правовий зв'язок між громадянами і державою. У нас сьогодні 25-та стаття Конституції не дозволяє позбавляти громадянства України.
А за злочини про держави у такій ситуації, як ми є, я переконаний, що це потрібно робити, користуючись досвідом, скажімо, Німеччини, Франції чи Ізраїлю, які, законодавство яких це передбачає. Щоб ми вирішували і захищали доброчесних громадян України, а тих, хто руйнує українську державність, ставили поза її межами. Дякую за увагу. Надаю слово пану Лисицькому, президенту асоціації «Укрпром». Дякую. Ну, я хочу, в первую очередь хочу сказать, что, конечно, вот подготовленный документ говорит о том, что после его принятия и впроваджения в життя, так сказать, я думаю, что лет через 5-10 мы увидим других украинцев. Других. Не будет среди них, пардон, попрошаек, или будет, но очень мало. Будут самостоятельно люди, умеющие самостоятельно организовать не только свою жизнь, не только свою семью, но и всю среду вокруг тебя. И я этого абсолютно ответственно говорю, потому что вот во время работы на Черноморском заводе мне пришлось видеть, как действуют даже такие куценькие экономические реформы Алексея Николаевича Косыгина, и как не действуют чисто плановые, вот сталинские подходы к планированию производства, ну вот сложных комплексов. Люди были разные. Те, кто работали вот в том кургузинском хозрасчете, они через некоторое время стали другими. То есть, ну, по отношению к тем прекрасным техническим специалистам, которые не были в этой системе. И я хочу пожелать Владимиру Гройсману, я так понимаю, что вы тут будете главный менеджер этого процесса, я хочу пожелать просто успеха. Вот. Главное, и точно. Что еще хочу добавить? Тут, конечно, я понимаю, было бы очень хорошо раскрыть такие моменты. Малыши, малый бизнес. По сути дела, он может получить значительно большие возможности для самоорганизации, для саморазвития, для самостоятельного выбора своей траектории. Хотелось бы, чтобы это прозвучало где-нибудь на определенном этапе достаточно звонко. Потому что вы знаете, что малый бизнес у нас на самом деле и по вкладу в ВВП, и по многим другим вопросам, он, конечно, пока что еще слабенький, по сравнению с другими странами. Но вот с крупными комплексами. Крупные комплексы, там, конечно, могут возникать совершенно другие вопросы. И я единственное, что хочу сказать, в первом приближении, мне кажется, что вот тот пакет законопроектов, которые сегодня подготовили по морской индустрии, там 4 уже готовых, 5-й выходит на уровне, что вот-вот, я думаю, внесет Верховный Совет. Противоречий не должно возникать. Но мы все-таки, вот я от лица ассоциации хочу пообещать, что мы там в ближайшую неделю-две проведем свой круглый стол, так сказать, ну, может быть, заочный. И просто дадим свою оценку уже исходя из, вот, скажем, нашего судостроения и исходя с учетом того, что у нас сейчас находится в очень тяжелом положении. Ну и опять возвращаясь вот к теме, скажем, люди станут другими. Я вот все вспоминаю, мне мои друзья, которые давно уже живут в Америке, они время от времени напоминают. Ну что ты там нервничаешь? Вот американцы говорят, фермер сделал Америку. Пока Украина не поднимется, не поймет, что частный собственник, маленький, но самоорганизующийся, создающий общество, создающий, формирующий окружение свое и все общество в целом, что он есть главным двигателем истории, вот до тех пор, пока мы не поймем, нам будет очень тяжело в этой жизни. И в этой связи я, опять же, просто с надеждой отношусь, мое отношение очень оптимистическое в части тех мер, которые вы написали по финансовому, по перераспределению ответственности по финансовым потокам и так далее, и так далее. То есть расширение прав региона. Спасибо. Дякую. Слово надається Глібу Головненко. Він буде говорити про проблеми... Головченко? Да, Головченко. Засоби масової інформації. Дякую. Леонід Макарович, шановний пане президенте, вельмишановні посли, шановний голови уряду і голова Миколаївської обласної державної адміністрації, голови всіх рад нашого
півдня. Ви знаєте, я хотів би на початку подякувати двох осіб, ніколи не думав, що буду про це говорити, але Арсенія Петровича Яценюка і Вадима Івановича Мєрікова за рішучі дії на початку березня, тому що Миколаїв залишився українським і є сьогодні частиною єдиної України, тому повірте на слово, але давайте поаплодуємо. Вони діяли дуже швидко, впевнено і активно. Але тоді мене колеги-журналісти якось так дорікали, що кажуть, бачив Арсенія Петровича, а говорив не про журналістські питання, а про Миколаїв. Тому, знаходячись в Миколаєві, Арсенію Петровичу і шановні президенти, прошу з такою проблемою. Насправді ми за 22 роки не змогли приватизувати комунальні державні ЗМІ. І знову завдяки деяким фракціям ми провалили цей законопроект в парламенті і знову підемо на черговий круг. Тому є пропозиція і до голови Конституційної асамблеї, і до голови робочої ради конституційної внести положення про заборону державі і органам місцевого самоврядування засновувати засоби масової інформації. Глибоко символічно, що Миколаїв засновано в 1789 році. Саме в цей час країна, яка має назву Сполучені Штати Америки, внесла першу поправку в Конституцію, і вона трішечки по-іншому почала розвиватися саме завдяки цьому положенню. Може, ми нарешті зробимо це і позбавимося те, що фактично 300 років в нас є державні засоби масової інформації з 1702 року, коли Петр І заснував першу державну в світі. Потім цього ніде не було, тому давайте розпочнемо, в тому числі, тому що децентралізація влади без надання такої суспільної ваги, перш за все, засобам масової інформації, не буде. Тому дякую ще раз і пропозиція просто от розглянути це питання на рівні внесення зміни до Конституції. Дякую. Дякую. Записка. Прошу надати слово Дятлову Ігорю Сергійовичу. Я не знаю посади, скажіть, будь ласка. Добрий день, уважаемые президенты, президиум. Руководитель, исполняющий обязанности руководителя областной организации партии регионов Николаевской области. Проанализировав меморандум, то, что мы сегодня обсуждаем, я хочу выразить свою позицию. Считаю, что надо однозначно поддержать, потому что пусть это первый шаг, но это тот шаг, который может помочь консолидировать общество. Тем более, что там заложена основа, это децентрализация власти. И чем быстрее мы проведем реформу местного самоуправления, тем быстрее мы вернем спокойствие в наши дома. Сегодня нашим людям нужны не только обязанности, нашим людям нужны и права. Но я хотел бы обратиться к николаевцам, кто собрался на этом круглом столе. Я хочу спросить, после того, как этот круглый стол завершится, что будет завтра? Мы разойдемся по своим партийным офисам и будем жить так, как мы жили вчера? Или же мы, наконец, услышим друг друга, наконец, консолидируемся и продолжим тот диалог, который начался сегодня? Тем более, что такой диалог ведь у нас с вами был в феврале месяце, когда руководители политических сил в Николаевской области собирались за круглым столом, обсуждали все вопросы, которые касались Николаева, и мы же вместе с вами боролись с теми провокациями, которые могли иметь место в Николаеве. Поэтому я хочу спросить, почему же за 3 месяца мы так ни разу и не собрались? Ведь мы только вместе можем решать наши проблемы. Тем более, что в Украине президентские выборы, а в Николаеве еще и мэрские. До выборов остается буквально несколько дней. Мы видим, что сегодня уже, можно сказать, в открытую работают черные технологии, а порой даже идут запугивания кандидатов. Я хочу сказать, что это же направлено не против кандидатов, а в первую очередь против николаевцев. Поэтому я бы хотел обратиться и к руководителю облгосадминистрации, к Николаю Павловичу.
Николай Павлович, давайте все-таки создадим совет при главе облгосадминистрации, куда должны войти руководители политических партий. Более того, его надо создать не только на бумаге. Нам надо вести постоянный диалог в режиме онлайн. И я уверен, что большинство тех вопросов, которые возникают у населения Николаевской области, мы сможем решить открыто, с глазу на глаз. Еще хочу обратиться и сказать вот о чем. Если мы высказываем свои предложения по поводу объединения общества, и если это действительно желание искренне, так давайте мы прекратим повторять те ошибки, которые совершала предыдущая власть, старая партия регионов. Давайте мы не будем давить людей по их политическому признаку. Не будем выгонять из работы только потому, что они члены той или иной политической силы. Я уверен, что если мы прекратим это делать, если мы начнем слышать друг друга, то нам не нужны будут решения многих задач и вопросов. И напоследок хотел бы сказать, что сильный руководитель и своего соперника всегда сможет сделать союзника, а слабый сделает врага. Сегодня время консолидации и объединения. И я уверен, что собравшиеся в этом зале готовы к объединению. Спасибо. Дякую. Ну, записок, як бачите, багато, ціла гора. Виступити усі не зможуть в силу обмеженості часу. Але я звертаюся, може, в кого є бажання репліка. Це одна хвилина або пропозиція. Прошу. Меня зовут Арахамия Давид, гражданский активист. Я, может, буду резкий, это реплика, но гражданский активист, наверное, должен быть резким. У нас получился такой, если вы думаете, я не имею претензий к вам как к прошлым президентам, потому что время ваше прошло. Сегодня надо на самом деле слушать Арсения Петровича, Владимира Гройсмана, Павла Шеремета здесь нет, почему здесь нет Коломойского, почему нет нашего Водотурского, те люди, которые сегодня ну, у нас, по сути, творят нашу реальность. Я получил, пока здесь сижу за круглым столом около 50 смс от людей, от народа, которые вы объединять собрались. Так вот я вам скажу, чтобы объединить народ, надо вам не политические круглые столы делать, а просто послушать, что народ хочет. Вне зависимости от того, какую он носит ленточку, они хотят жить в безопасном городе, хотят иметь место работы стабильное, хотят знать, что будет через 2 недели. Ребята, вы реально не понимаете, что люди не знают, что будет через 2 недели. Поэтому все, что вам сейчас нужно обсуждать, это обсуждать, чтобы в один тур сделать выборы президента, наконец. И если не оставят Арсения Яценюка, Гройсмана и Павла Шеремета, я вам обещаю, что Майдан будет в каждом городе, в новом правительстве, при новом президенте. Потому что есть профессионалы и люди, которые в Фейсбуке четко пишут о том, что они делают каждый день, и у которых черные круги под глазами. А есть риторики, которых много видим. А господин Новинский, к вам отдельно как бы претензия. Вы в Николаеве, вам первому слово просто грех давать. Потому что после вас мы сегодня имеем тысячи потерянных рабочих мест, полностью разрушенные судостроительные заводы и даже единственный банк, который и то закрылся. Поэтому я не знаю, почему единение должно начинаться со слов Новинского. Это просто на самом деле стыд в Николаеве делать. Я не знаю, извините, конечно, как вот ну, за реплику. Я не принадлежу ни к одной политической партии, не поддерживая ни одного кандидата в мэры, но я сегодня поддерживаю любого человека, который сегодня будет объединять народ. Так объединять народ, это значит говорить им, что будет завтра. Вот, пожалуйста, спасибо. У вас уже 5 реплик. Ничего страшного. Так, будь ласка. Спасибо большое, Леонид Макарович, уважаемый Леонид Макарович, уважаемый Леонид Данилович. Я хочу сказать буквально одну реплику. Во-первых, почему дали слово Новинскому? Потому что меморандум, который подготовил Новинский, был проголосован в Верховной Раде. Это по-перше, как говорится. А во-вторых, я хотел бы обратиться к вам и попросить, что у нас уже сложилась такая традиция, когда вы обращаетесь к Верховной Раде с какой-то просьбой, то Верховная Рада ее воспринимает как путь к действию. Поэтому у меня к вам просьба обратиться к Верховной Раде по итогам этого круглого стола с тем, чтобы перейти от политических заявлений, которые были в меморандуме, к конкретным шагам. И дорожная карта, которая была сегодня озвучена господином Новинским,
по ней начинать действовать, и чтобы Верховная Рада действительно приняла те законы, которые будут давать нашим гражданам правильные посылы, и чтобы мы от акций противостояния переходили к мирной жизни. Спасибо. Путем и децентрализации власти, и бюджетной автономии, и так далее, и тому подобное. Спасибо. Будь ласка. Одна хвилина. Уважаемые президенты, уважаемые члены правительства, уважаемые народные депутаты, не хочу вот обратиться к вам, пользуясь случаем, не каждый день встречаешься с президентами. Всегда, когда меняется правительство, когда какие-то в стране перемены, вы знаете, вот у нас у Николаевцев есть огромный завод, называется ПО «Заря». И всегда вот заводчане говорят, вот что угроза, что его приватизируют. Вот пользуясь случаем, хочу обратиться к вам. Вне зависимости от того, кто будет президентом, чтобы никогда над нашим заводом ПО «Заря» не стояла угроза, что его кто-то приватизирует. Олигархи, большие, маленькие или кто-то другой. Поэтому вот, кто бы завтра не был президентом, сделайте все, чтобы он остался в государственной собственности, как того хотят николаевцы. Спасибо. Я думаю, коли влада буде передана на місця практично, то це будуть вирішувати місцеві органи і сам колектив заводу. І не треба буде до Києва звертатись. Будь ласка, ще хто хоче, прошу. Дайте мікрофон. Дякую, Леоніде Макаровичу, за запрошення. Мене звуть Антон Пугач. Я хотів сказати таку річ. Меморандум – це добре, що він є. Але справа в тім, що за опитуваннями більшість громадян Донбасу має певну недовіру до всіх політичних сил, які представлені зараз в парламенті. Тому, якщо говорити про дорожню карту, напевно, цю дорожню карту повинні розробляти люди, яким довіряють сьогодні на Донбасі. Як дізнатися, кому сьогодні довіряють на Донбасі? Я пропоную створити громадську раду Донбаса, общественний совет Донбаса, який би... Як виявити його? Треба провести опитування, соціологічні кампанії. Одна українська, раз так склалося, що там велика така довіра і сподівання на Росію, можна знайти і незалежну російську соціологічну кампанію, яка буде співпрацювати з нашою, разом проводять такі дослідження для певної, для того, щоб була більше, для того, щоб було більше довіри. Ці опитування, порядок цих опитувань, звичайно, програму і все це визначають і визначає ініціативна група. Ініціативна група з тих людей, які ну, так інтуїтивно і по нашим спільним відчуттям користуються повагою і довірою на Донбасу. Як ви, Леонід Макарович, як, напевно, такі люди, як Лук'янченко, Бахтєєва чи Бубка. І за даними цього опитування, ця громадська рада, напевно, може додати користі або підтримати ту програму виходу з кризи на Донбасі, яку розробить уряд, або навіть невідомо, як складеться ситуація, або навіть уряд буде виконувати ту програму, яку опрацюють ці люди. Дякую. Дякую. Ну, ми тут завершили дискусію і репліки. Я попрошу виступити прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка. Шановні панове президенти, учасники круглого столу. Ми зараз можемо в динаміці подивитись, як у нас розвивався цей круглий стіл. Я пригадую перший круглий стіл в стінах парламенту. Було цікаво, але не дуже. Другий круглий стіл в Харкові, який мав дуже жорстку ідеологічну рамку. І на якому, власне, обговорювалось питання єдності країни. І третій круглий стіл у Миколаєві, де жоден з виступаючих взагалі навіть не поставив під сумнів питання єдності країни. Це означає, що ми йдемо правильним шляхом і йдемо в правильному напрямку. Були зроблені певні речі, які носять політичний характер, в тому числі і прийнятий парламентом меморандум, але це крок. І краще мати цей меморандум, ніж його не мати. І краще показати про те, що
Ми здатні, хоча б в якихось питаннях, досягати згоди, ніж мати автомати і бандитів в Донецьку і Луганську. Більше того, протягом останніх днів можна сказати, що ситуація на Донбасі також розвернулась в інший бік. І коли ті, хто сьогодні представляють Донбас і контролюють Донбас, заявили про те, що ніякі самопроголошені бандитські Донецькі республіки не будуть керувати ні Донбасом, ні ж Україною, можу сказати, що це також можна зарахувати в актив нашої спільної діяльності. Проблем кількість неймовірна. І важко пригадати, напевно, в історичній ретроспективі такі ситуації, які є зараз Україною, були, але навіть в 90-ті роки, під час формування єдиної української незалежної держави, не було російських військ і танків на території України, тому що Крим є територією України. І не було диверсійних груп всередині української держави. Та й майна було побільше, яке ще на того моменту не встигли розкрасти. Тому перед нами стоять надскладні завдання, але коли я кажу «перед нами», то це завдання не тільки для української влади. Влада є дзеркалом і відображенням того, і повинно бути відображенням того, що з одного боку хочуть люди, а з іншого боку, хто представляє людей. І якщо дзеркало стає криве, то є процес, цей процес називається або строкові вибори. І тоді це дзеркало зразу стає нормальним. Але країна дуже серйозно змінилася за цих декілька місяців. Ми перестали бути територією. Ми стали державою. Ми перестали бути населенням. Ми стали нацією, яка бореться за своє право, яка йде вперед, яка жертвує, чого не було, яка оплакує ці жертви, але яка не зупиняється. І ми не маємо права зупинитися, тому що надто багато треба зробити. В рамках цієї роботи я не можу пообіцяти дуже-дуже швидких змін, бо це буде неправда. А з людьми треба говорити правдою, яка б вона не була колюча. Черчилль так само казав, що тяжка робота і піт, от що можна пообіцяти. Але в кінці цього тунелю має бути світло, і тунель має закінчуватися. Тому для того, щоб ми досягнули результату, повинні бути дуже прості і чіткі практичні кроки. От такі чіткі практичні кроки, як ми робили протягом останніх 2 місяців. В українській армії нічого не літало, не їздило і не стріляло. І це зараз, після 2 місяців, я можу сказати публічно. Протягом 20 років тільки розтягували армійське майно, яке ще там залишилося. Але воно почало їздити, воно почало літати і воно почало захищати Україну. Складно за 2 місяці зробити те, що не робилось 20 років. Але перший крок ми зробили. Разом, коли також люди зібрали 120 мільйонів гривень на українську армію. Ну а ми потратили 1 мільярд доларів. Також з податків українців. Друге, по економіці. Я не буду вам розповідати про трильйонні борги. Але вони є. І якщо б не отримати міжнародну фінансову допомогу, країна вже була б оголошена в дефолті. І це заслуга наших
європейських друзів і американських друзів. Коли ми зараз на плаву, але бути на плаву і не втонути, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І тепер я кажу наступне, що на одних кредитах не виживеш. І у нас стоїть на порядку денному підписана угода про асоціацію і про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. І європейці зробили крок, вони відкрили нам ринок і сказали, заробіть 500 мільйонів євро на нас. Тепер треба зайти і заробити цих 500 мільйонів євро. Але ці двері не будуть вічно відкриті. Для того, щоб їх розширити, треба проводити дуже тривалі, але правильні реформи. Модернізовувати українську економіку. Тому в рамках економіки іншого шляху, ніж виконання угоди з Європейським Союзом і підписання зони вільної торгівлі, і зробити українську економічну модель адаптовану до європейської, я не бачу. І ми цим шляхом будемо іти і рухатись далі. Що стосується Сходу України? Схід залежний від російського ринку. І це ще одна правда. І ніхто до Росії з протягнутою рукою йти не буде. Наша вимога є тільки одна. У нас є угоди двосторонні. Ви їх підписували, як правильно сказав Леонід Данилович, і велику договір також. Та не треба нам цих братніх стосунків, а то ми щось постійно менші брати в них. Рівні стосунки. З родственниками ми як-то самі розберемося. Виконуйте те, що ви підписали, і ми виконуватимемо те, що підписали. Що стосується політичної складової, то ми готові до формату Женеви-2. Це Україна, ЄС, США і Росія. Тільки перед тим, як зустрітись, треба спочатку знати, про що ми домовимося. А не зустрічатися, а потім виходити без домовленостей чи використовувати ці зустрічі для того, щоб просто мати політичне позиціонування. В сьогоднішніх умовах я вважаю, що двосторонні переговори між Україною і Росією не можуть розглядатися. Росія здійснила військову агресію на територію України. Росія порушила міжнародне право. Росія знищила систему європейської безпеки. І ще й наплювала на статут організації, де Україна і Росія, а то вони забули, що Україна була співзасновником Організації Об'єднаних Націй. Є співзасновником. Тому для того, щоб мати стосунки з Росією, ми пропонуємо спочатку взагалі відновити ці стосунки у чотирьохсторонньому форматі, а потім будемо бачити. Довіри до слів немає, не кажучи вже про те, що вони порушили підписані домовленості. По внутрішньополітичній ситуації є велике прохання, ми повинні провести вибори. Україна повинна отримати легітимного президента. І я вітаю те, що український парламент проголосував цей меморандум, тому що в цьому меморандумі всі політичні сили закликали провести президентські вибори і отримати легітимно обраного законного главу держави. І після цих подій, які були в Україні, вже тепер кожен президент, наступний, кожен прем'єр, кожен член парламенту зрозумів, що, виявляється, суспільство живе за зовсім іншими законами, ніж ті, які є в кабінетах. Вони інші. Ніхто з нас не міг спрогнозувати, чим закінчиться Майдан. Ніхто. І я про себе кажу, я був на 3 кроки позаду від людей, тому що люди йшли набагато швидше, і вони були розумніші. Ми живемо, на жаль, тут в своїх, знаєте, логістичних рамках, політичних. А виявляється, воно не так все в житті. Воно по-іншому влаштоване. Воно не на папері. Воно керується емоцією. Воно керується іншим, ніж проста політична логіка. Так само і ніхто не сподівався, що будуть так розвиватися події на сході України. І так само ніхто не сподівався, що на сході України за 24 години ситуація переламається.
Тому перше – це вибори і участь в виборчому процесі. Друге – це те, що стосується Конституції. І не можна не привітати зусилля парламенту, хоча б підготувати текст, який має різні позиції, узгодити його і відправити в Венеціанську комісію. Якщо ми отримаємо відповідь Венеціанської комісії, ми далі повинні працювати, в першу чергу, в такому ж форматі, як ми працюємо зараз. Ну, мені важко уявити, щоб Янукович вів такі зустрічі. Я не знаю, хтось був, брав участь в таких зустрічах з Януковичем? Але це і є публічний діалог. Нема чого ховатися від людей. Різні політичні погляди, різні бачення, різні позиції, але це позиції. От сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявило, ми не підтримуємо меморандум, мають право. Хтось заявив, от я вважаю, що мої цінності, це російські цінності, має право. Чи погодимося ми з цим чи ні, це вже наше право. І кожен повинен поважати право іншого. Тому по Конституції прийдуть висновки, повинен бути публічний процес прийняття нової Конституції. Якщо хтось з президентів, прем'єрів, голів Верховної Ради чи суддей думає, що Конституцію будуть писати під нього, то я нагадаю приклад тільки попереднього президента. Погано це закінчується. Конституція пишеться не під людину і не під ситуацію. Конституція пишеться під державу, націю і під майбутнє. Що стосується, дорогі друзі, подальшого врегулювання цього конфлікту, я дуже оптимістично дивлюсь на наше майбутнє. В короткостроковій перспективі буде дуже багато проблем. І це я відверто заявляю. І в економічному, і в соціальному плані вони будуть. Але ми знайдемо відповіді і ми знаходимо, як після цих короткострокових проблем стати тільки сильніші. Тому що ми, як держава, стали сильніші. Ми, як люди, стали набагато впевненіші. Ми, як нація, сформувалися по-іншому. Тому ми з вами переживаємо історичні часи української держави. Історичні. Ми творимо історію. Кожен з вас творить історію. Ми так. Відображаємо тільки ваше бачення. В рамках цих круглих столів ми зробили перший крок до серйозного діалогу. Але після президентських виборів, для того, щоб країна об'єдналась, повинні бути конкретні рішення. І тому ще раз скажу про рішення. Нова Конституція – раз. Децентралізація влади і передача її на місця – два. Новий бюджетний кодекс і передача фінансового ресурсу на місця – три. Новий податковий кодекс, спрощення всієї податкової системи по кількості податків і розширення бази оподаткування – чотири. Прийняття реальних змін в Конституції щодо незалежності судової системи – п'ять. І виконання підписаної нами угоди між Україною і Європейським Союзом – 6. А для того, щоб це все було зреалізовано, то саме основне – це отакий національний діалог. Влада, опозиція, політичні опоненти, політичні друзі, люди з різними поглядами. Чим більше у нас різних поглядів і чим більше ми ними обмінюємося, тим розумнішими і сильніші кожен з нас стає. Тому на завершення, шановні миколаївці, шановні панове президенти і посли, наша країна приречена на успіх. А цей успіх у наших руках і в наших серцях. Дякую за увагу. Дякую, Арсенію Петровичу. Тепер я спробую підвести попередні підсумки цього круглого столу. Значить, ми обговорювали в основному багато проблем, але три документи. Перший документ, який почав обговорювати, це меморандум, який прийнятий Верховною Радою.
Я хотів би сказати, що, на мою думку, Круглий стіл підтримав цей меморандум, прийнятий Верховною Радою, як шлях до порозуміння. Можна так сказати? Можна. Друге питання. Ми обговорювали також, у вас на руках був документ, про зміни до Конституції. Я розумію, що ми не можемо говорити зараз про довершений текст, але чи в цілому можна сказати, що шлях до нового бачення нашого життя через основний закон вироблений? Можна? Ну і третій документ, який був, це документ називався про децентралізацію влади, місцеве самоврядування. Я також зрозумів, що загальна підтримка є. А тепер дозвольте, я тут накреслю звернення нашого столу. Можливо, я його зачитаю. Може, воно буде потрібним. Ну, воно так від руки написано, але ж, може, щось тут буде, ви не звертаєте уваги, якщо не все з редакційної точки зору відшліфовано. Звернення учасників Круглого столу про національну єдність, що відбувається в місті Миколаєві 21 травня 2014 року, до українського суспільства. Україна переживає один з найскладніших етапів свого розвитку. Сьогодні вирішується доля української незалежності, формується новий курс внутрішньої та зовнішньої політики держави. За роки незалежності політична еліта України, на жаль, не зуміла організувати життя народу на демократичних засадах, запропонувати сучасні форми управління, які ґрунтувалися б на праві людей самим вирішувати свої проблеми, будувати життя своє, враховуючи історичні особливості країни, ефективно використовувати природні та людські ресурси. Влада, на жаль, не чула свого народу, стала на шлях корупції, несправедливості, особистого збагачення. На сьогодні фактично зруйновані економічні та соціальні підвалини держави, в жалюгідному стані знаходяться Збройні сили і безпекові органи. Слід чесно сказати, що зараз питання стоїть, бути чи не бути в Україні, як цілісній демократичній державі. Над народом нависла небезпека. В цей історичний момент ми звертаємося до всіх, кому дорога доля батьківщини, хто візьме на себе відповідальність за сучасне майбутнє нинішнього і майбутнього покоління, наших дітей і онуків. Ми переконані, що настав час народові самому взяти свою долю у власні руки, не дозволити нікому, ні чужим, ні своїм недругам господарювати у власному домі. Ми віримо, що наш народ знайде в собі сили, щоб забезпечити єдність суспільства, почне реально перед загрозою розвалу держави сповідувати об'єднувальні ідеї без поділу на схід і захист, дасть відчі спробам посварити нас, розв'язати громадянську війну, продовжити окупацію Росією нашої землі. Нинішня влада спирається на волю громадянського суспільства, запропонувала нову регіональну політику, суть якої полягає в тому, що всі управлінські повноваження, крім питань територіальної цілісності країни, її суверенітету, оборони держави, її зовнішні політики будуть передані регіонам. Підготовлений проєкт нового тексту Конституції України, який буде винесено на всеукраїнське обговорення. Принципом вирішення найскладніших доленосних питань України державного будівництва будуть вирішуватись на референдумах. Ми просимо громадян України
взяти активну участь в обговоренні нової сучасної політики, залучити до управління авторитетних професіоналів, людей сучасного цивілізаційного мислення, розпустити, роззброїти незаконні воєнізовані угрупування, після чого зупинити заходи антитерористичних операцій. Не дати можливості застосовувати в переговорах різного роду ультиматуми, припинити ворожі дії сторін громадянського суспільства, прогнати із своїх територій, із своєї хати, із своїх домівок терористів, диверсантів, різного роду бандитів, навести порядок, мир і спокій у власній хаті, організувати в своїх оселях громадські ради, куди мають увійти найбільш авторитетні люди, що хочуть і знають, як організувати самоуправління. Ми звертаємося до російської влади припинити втручання у наші внутрішні справи України, виключити агресивні дії в східних та південних регіонах України. Ми віримо, що російський народ, беручи до уваги непросту історію наших славянських народів, пережитої війни і голодоморів, керуючись майбутнім, не дозволить своїй владі посварити наші народи, зробити їх ворогами. Ми просимо західний цивілізований світ допомогти Україні стати на шлях демократичного правового розвитку, увійти в сім'ю європейських народів, до чого прагне український народ. Ми переконані, що Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, політичні організації і структури, які створені, не дозволять Росії зруйнувати сучасні засади європейської та світової безпеки, безкарно нехтувати міжнародним правом, міжнародними угодами, під якими стоїть підпис і Росії. Ми звертаємось до Верховної Ради України самі визначити, чи має вона можливість, здатність забезпечити законодавчо новий курс України – мир і злагоду в суспільстві. Україна прагне до миру та злагоди з усіма народами, і не з її вини сьогодні відбувається протистояння з Росією. Ми сподіваємося, що російський народ повірить в наші добрі наміри і зробить реальні кроки на зустріч. Україна буде незалежною, єдиною і демократичною державою. Ну, така... Геніально! Як не заключне слово, але воно каже, я відмовлюсь. Такі питання. На ще раз прочитати. Ні, я так знаю. Для того, щоб запам'ятали. Я питання, щоб ми потім всі розуміли, що є що. Влада, на жаль, не чула свого народу, стала на шлях корупції і так далі. Яка влада? Сьогоднішня чи вчорашня? Вся влада. Ми сьогоднішні у минулому не чула. Ну то я маю питання вам задати. Це правильно. Тут, да. Я до чого, коли я думав над цим, щоб... Ні, Леонід Макарович нічого так не пише. Він правильно сказав, і та й сяю. Ну, хай... Я чесно, я думав, що можуть бути, ну скажімо, адресати або бажання підкреслити якусь попередню роль. Але в даному разі це загальна формула. Корупція торжествує, торжествувала, і треба, щоб вона припинилася. Це так. Реальний факт. Я не спеціалізувався українською мовою. Оселя – це хата, по-моєму. Чи? Оселя – це хата. Дім. А ви тут сказали, що організувати в своїх оселях пункти оперу і так далі. Так. Що в кожній хаті кулемети будемо виставляти? Оселя. Я так назвав оселя. Леонід Данилович, я говорю, це від руки. Вдома, да, ну, в селищах там. Поправимо, але, ну, як за основу, я пропоную, скажімо. Ні, чудово, ви ж всі ж запланували, значить, за основу прийняли, не треба й голосувати.
І мені здається, що в цьому зверненні, якщо воно йде українського народу, 25 число – це вирішальний день в історії України. Треба в цьому плані… Давайте запишемо так. Круглий стіл закликає українських виборців всіх регіонів, всіх областей, осель взяти, прийти на виборчі дільниці і сказати своє слово про майбутнє України. Що? Да, ну, влада цілком природні має забезпечити, щоб всі змогли проголосувати. Ну, і ще коректно, так сказати, у нас є третій співголова наш. Так чи ні? Пан Іфін? Так. Представник ОБСЄ. Надо взагалі нам подякувати за дуже плідну співпрацю в круглих столах. Величезна робота йде з сторони ОБСЄ і повна практична підтримка позиції України по всім проблемам нашим. Тому от звертаючись до світової спільноти, треба жирно, як кажуть, саме поставити, подякувати нашого колеги. Тут бере участь у нашому круглому столі посол Сполучених Штатів Америки. Дайте привітаємо посла. Дайте привітаємо. Європейського Союзу. Посол Ради Європи. Ради Європи. Давайте привітаємо його. А вони всі входять в ОБСЄ. Тобто я до чого шов. Це Женевський формат. А Росія представлена? Бачите, і Росія представлена. І Росія представлена. Все добре, все в нас тут. Ну, я вам хочу ще сказати на заключення, що такого представництва громадських організацій на круглому столі, як Миколаєві, громадських організацій, мерів, депутатів. Тобто тут, ну, якщо говорити такими бюрократичними словами, чиновників дуже і дуже мало. Це в основному громадськість, яка обрана народом в відповідності до законів України. І ще, Леонід Макарович, треба подякувати господарів за чудову підготовку і всіх регіональних, так сказати, наших представників сьогодні, особливо Одесу. Бо те, що відбулось в Одесі, це нож в спину взагалі в Україні. І сьогодні він правду сказав, що не важливо, хто там головне винний. Головне, це ж сталося. І що вина влади, в тому числі, що ми допустили таку провокацію шалену. Відмиватись ми будемо все останнє життя наше. Все? Да. Значить, оскільки ми вже на круглому столі дійсно обговорили, правильно пропонується, документ прийнятий Верховною Радою. І тепер ми обговорили дорожню карту по виконанню цього документу. То я думаю, крім звернення до Верховної Ради, щоб вони самі визначили свою долю, ми колись визначили її самі, проголосували і пішли на дострокові вибори. Я нічого не хочу сказати більше. Але час такий дуже складний і дуже неординарний. І чекати, поки хтось десь прийде і скаже, ідіть, можливо, треба попередньо. Якщо можете, дядьку, то робіть. А якщо не можете, то йдіть. Тобто, або підуть. Або підуть. Тобто тут треба самим визнати, що це депутати, я повторюю, це Верховна Рада. І до цього додати, оскільки це їх задача, вони прийняли меморандум, це знак добрий, щоб вони почали працювати над дорожньою картою, якщо потрібно прийняти якісь нормативні документи, то їх треба прийняти. Так? Я щиро дякую всім і нехай вам щастить. І давайте на вибори підемо.